Вітаю глядачів. Ну що, друзі, останній день корита, та ще й вихідний. В стрійці в мене є один з моїх друзів, Валік Манько. Хто не знає, це ветеран бойових дій на Сході, громадський активіст, який пізніше його було призначено по справам ветеранів, щось там в державній службі в Києві. Валентина, ну, іноді заносить, іноді все нормально з ним. Ну, кожна людина шукає відповіді на ті запитання, які в її, як я розумію, голові виникають, правильно? От. І Валентин Манько написав пост, не знаю, пару годин назад чи коли. Він сказав, що люди, немає значення, якби хто стане президентом. Україна понад усе. Тобто пост в цьому, що не треба доходити до крайнощі, треба, ну, якби об'єднуватися, працювати для користі держави. Деякі коментатори погоджуються з цим. Ну, тут приходить славно звісний нам Роман Реведжук. Роман Реведжук – це, пам'ятаєте, людина, псевдологіки, котрий я розклав, но, на жаль, я назвав це на букву Х логікою, і купа його прихильників на мене пожалілася в Фейсбук, і мене забанили, ну, не жарт, на 30 днів. На 30 днів мене забанили. Правда, ця людина з обмеженим, як я розумію, розумовим розвитком, нічого краще не здогадалося, ніж перепостити моє відео і написати там, ну, це повний бред, це маячня, там щось таке. Але перепостивши відео, він став співучасником злочину. І його теж на 30 діб забанили. Мені так смішно було. Ну, мавпа з гранатою, що поробиш? До речі, не так далеко від того, що мавпа з гранатою. Він один раз в 14-му році, чи коли були всі ці буремні події, прийшов на 112-й канал з кимось на передачу, і в нього з собою була граната. Нормальна людина. Він прийшов на телевізійний канал з гранатою. Тому в алегорії мавпа з гранатою до Реведжука цього воно абсолютно чітко, як би, підходить. Ну, хочу я вам почитати, як людину сплющило під постом Валентина Манько. Роман Реведжук. Я ніколи не признаю президентом того, хто зневажав мою країну. Я ще так хотів, мені аж руки зачухалися написати, це Порошенко мається на увазі? Манько Валентин його питає. Роман Реведжук, скажи, а що ти робитимеш? Роман Реведжук відповідає наступним перлом. Буду в опозиції до нього. І Манко Валентин, який хлопець з явно набагато вищим IQ, йому каже, так значить ти його визнаєш, але будеш в опозиції до нього, так? І він намагається пояснити, Роман, там, бла-бла-бла, чесними ти автоматом, давай будемо чесними, ти автоматом визнаєш президента. Ми також будемо в опозиції до любого президента, бо хто ми, як не народ України, будемо тримати в рамках. Тут Роман Реведжук дає новий перл. Слухайте уважно. Це вже з цього розряду цих Карчинських і інших, які там закликали, треба зняти білі рукавички,
треба забруднити руки для того, щоб було так, як ми вважаємо за потрібне. Послухайте, ну це, я не знаю, це ідіотство якесь, чи що це? Манко Валентин, відповідає Роман Равиджук. Я не зможу признати вибори справедливими і чесними, якщо проголосують проти України. Тобто, якщо проголосують за Зеленського проти Порошенка, то це у Равиджука голосують проти України. І вибори такі він признати чесними не може. Незважаючи на те, що, наприклад, там буде нуль фальсифікацій. Да? Що перемогу отримає той, кому люди дадуть більшість своєї довіри, да? Своїх голосів. Своєї маленької дольки влади, яка належить згідно Конституції України кожному громадянину. Ці громадяни зберуться завтра і вирішать, хто кому дає свою маленьку цю мандаринову, да, маленьку долечку, а людина в себе закумулює купу цих якби частинок, да, і отримує президентські повноваження. Но Равиджук такі вибори чесними і справедливими, ну, він не визнає, бо не по йому. Якби по йому, то нехай там навіть була менша частина, а там доповнили якимись бюлетнями, які намалювали. Ну то вже чесно і справедливо. Бо чому? Бо пану Равиджику так подобається. В нього така думка. Він хоче, щоб було так. Читаю далі. Уважно слухайте. Пан Равиджук продовжує свою глибоку філософську думку. Не знаю, як жити з цими людьми поруч. Їх захочеться виселяти. Пан Равиджук дуже захоче виселяти всіх тих, хто не проголосує за його куміра Петра Олексійовича Порошенка. Виселяти, розумієте? От такий, пан Равиджук у нас такий ЖЕК, ЖЕК, да? Масштаб України. Хто проголосує не так, як пану Равиджику подобається, йому захочеться їх виселяти. Тобто це що, депортація? Насильна, да? Це як? Це у людей, ну, вигнати з їхнього майна, да? Майно забрати, квартири забрати, і бо дуже-дуже хочеться виселяти. Далі людина порохобот, щоб ви розуміли сутність порохоботів. Далі людина пише наступне. Починаю розуміти, звідки корені мали гітлерівський рейх і всі інші фільтраційні епохи. От тепер йому стало зрозуміло. Виявляєте, це людина написала, ну, в мене показує, 2 години назад. 2 години назад. Я вибачаюсь, вони так звузили дорогу, що я ледве протиснувся. От. Виселяти. Там хтось в коментах написав, ну прийдеться, якщо так оберуть, да, прийдеться з автоматом трохи побігати. Мені так все смішно це. Мені дуже смішно, коли порохоботи починають розказувати про якісь, якби, силові методи. Ці силові методи, які існують у порохоботів, і якщо ви подивитесь мою стрічку, я перепостив зараз журналістське, якби, розслідування по тому, як віджималася фабрика «Житомирське ласощ». Цей випадок я знаю не просто з якихось там посилань інтернетних, да? І те, що розказував той журналіст, да, в цьому відео, присвяченому цій події, я майже все знаю, там майже нічого нового для мене не було. Очільник відділу роботи з американськими громадянами американського посольства в Україні, в Києві,
був вимушений їхати в Житомир і все це спостерігати на свої очі. І потім я з ним мав двогодинну бесіду, де він мені все це розказував. Де він мені розказував, як діяла житомирська поліція, як потім вона не впоралась і приїхали з Києва, як потім навіть поліція стала одне напроти одного, да, і там щось, ну, повні вже пішли непорозуміння. І ну, цей наглючий абсолютно віджим, це не те навіть, щоб віджим з правом володіти, а це просто саботаж конкурента, справжній саботаж конкурента. Задавити, задушити, ми тобі зробили пропозицію, а ти не хочеш прийняти наші умови, тоді ми в тебе все заберемо, ми тебе поб'ємо, ми тебе кинемо в в'язницю, бо у нас є прокурори, у нас є слідчі СБУ, у нас є те, у нас кишенькові суди. І оцей випадок, я вже не згадую про військові моменти, да? Я не згадую про Дебальцево та Іловайськ. Це дуже комплексні події. Ну, там розказувати, яку відповідальність головнокомандувач несе за те, що сталося. Ну, я вже, ну, просто надоїло цю воду в ступі товкти постійно. Ну, цей випадок, де прекрасно знали роль, ну, її не треба знати, її можна було побачити, роль Пашинського, да? Знали близькість Пашинського до діючого президента. Бачили, як зоркестровані дії прокурорів та суддів, як чітко видалили з реєстра, щоб швиденько переробити документи. Це все було оркестровано на такому високому рівні, що, ну, американці просто за голову брались, коли це бачили. І якщо після цих всіх подій знаходяться люди, які щось виправдовують, і постійно це все прикривається якимись гербами, прапорами України, якоюсь державністю, то цих людей, ну, я думаю, можна вже абсолютно обґрунтовано вважати хворих, психічно хворих на голову. Це психічно хворі на голову люди. Те, що я побачив Порошенку під час дебатів, я побачив навіжену особу, яка вірить в свою безгрішність. Можете ставити його на детектор брехні, ви побачите, що він ніяк там не відреагує. Він вірить в свою брехню, він вірить в те, що інакше ніяк нічого не можна зробити. Сьогодні о 20-й суд за скасування кандидатури Зеленського. Я не знаю, це якась сенсаційна новина. Де ви це взяли? Будь ласка, перевіряйте свої джерела. О. От вам приклад. Реведжук, да, пам'ятаєте цього? Ну, мавпа з гранатою, інакше цю людину не називеш. Звісно, да, учасник Майдану, вони всі туди прибігли, коли почули, що зараз буде корито розвертатися в іншому напрямку, да? Багато. Прибігли їх і по Києву з гранатами ходили. Да? По вулицям слона водили, да? Як той, хто там, Крилов писав в своїх байках. О. Йому захочеться виселяти людей. І він тепер розуміє Адольфа Гітлера, Третій Рейх і фільтраційні табори. Ну, що я можу сказати? Я сподіваюся, що фільтраційні табори саме для таких хворих. Там треба, ну, фільтраційні табори, я поясню, для чого треба. Щоб з'ясувати, хто злочинець, коли ведеться перехресний допит членів сім'ї, там, associates, тобто людей, хто там з ким тусувався, да, хто там з ким по каналам телевізійним ходив, да, на які запрошення і за які гроші. Це треба з'ясувати. І також звернути увагу, якщо у якихось людей серйозно психічні захворювання, там у вигляді delusion, там departure from reality, ну, значить, їх треба той системі охорони здоров'я, яку вони розбудували, передавати. І нехай вони
там з ними займаються, да? Я шокований. Ця людина настільки не сприймає, що може бути якось по-іншому, що він вже починає розуміти Гітлера. Бо треба гітлерівські методи, да, для того, щоб Україна була Україною. То що це за Україна така? Це може не та Україна? Україна, де віджимають ціле фабрики у конкурентів, да? Україна, де ніхто не несе відповідальність за порушення закону, якщо ти на високій посаді, і якщо ти кланяєшся в ножки комусь ще вище на посаді. От таку Україну вони бачать, от за таку Україну вони готові голосувати. Але за це платить своїм трудом, своєю кров'ю, своїм потом більшість населення України. І це населення України не таке вже й тупе, і дурне, щоб дозволяти цьому відбуватися безкінечно. І завтра ми побачимо результат цього. Чому бійці-інваліди стояли з Порошенко на трибуні? Не розумію такого вчинку. Я вчора розказував про Лізу Шапошнік, з якою я рекомендую цим бійцям-інвалідам поспілкуватися. Про те, як Порошенко і Кличко брали її в Париж, для того, щоб на ній попіаритися, а потім витерли об неї ноги. Їх очікує та ж сама доля. Чому? Тому що, ну дуже просто, якщо люди таке раз зробили, то нічого їх не зупинить зробити це ще раз. От і все. Ну що, постояли, зробили селфі з Порошенка, а життя то продовжується. Пані Анна Литвиненко, я вас дуже прошу, нікого тут не обзивати. Добре? Я знаю вашу позицію. Ви дуже сильно за корумповану і брехливу Україну з лідером Порошенка. Я прошу вас не обзивати його головного конкурента блазнем, не розказувати, як він не визнає Московію агресором, бо це є брехня. І купка повстанців – це назва, яка прийшла з західних засобів інформації. І хтось, хто складав йому текст, написав це слово, і він його прочитав. І не розказуйте, вірю я його словам чи не вірю. Це ви по собі судите, бо ви вірите по словам. Вам що Порошенко наговорив, ви вірите. А на факти ви дивитися не хочете. Ви заплющуєте очі. Заплющуєте очі. Розумієте? Ну, я не знаю, якби вас, пані Анна, то тільки не будьте, будь ласка, цей Ксантополос, який я казав ті ж самі слова. Я їй сказав, якби вас вивезли в ліс і побили, і ваша віра в Порошенка рухнула, я подивився, що ви сказали. Ну, Ксантополос це сприйняла, начебто я збираюся в якийсь ліс везти. Ні, я нікого не збираюся нікуди везти, нікому не погрожую і не обіцяю це робити. Я просто вам поясню, пані Анна Літвіненко, вас ще не били з мішком на голові? Бо це, вибачте, сталося при президенту Порошенка. Людину, чесну, американського та українського громадянина, оголосили іноземцем, який працює на Росію, оголосили шисткою якийсь там ДНР та ЛНР і майже не вбили. І це сталося при той людині, за яку ви зараз топите. Ну, мені стало зрозуміло. Я теж був трошки, думав, ну, діалог якийсь можна мати з такими людьми. Я думав, вони прийшлють своїх представників на Майдан, які спокійно пояснять. От ми зробили такі-такі реформи. От такі-такі реформи ми зараз будемо робити. Ось зараз воно на такому етапі розвитку. Да? Може щось не видно, але що відбувається. Все. Це все, що я, наприклад, від них хотів. Я хотів від них почути. Замість того вони надіслали своїх вбивців, повезли мене вбивати. То мені питання, пані Анна Литвиненко, якщо вам закувати руки за спиною так сильно, що у вас відмирають нерви, ви потім півроку відновлюєте роботу пальців,
яєчню пожарити ви вже не зможете наступне півроку. Ви собі, ну ви можете навчитися поставити себе на місце іншої людини, іншого співгромадянина. Ви можете навчитися цієї елементарної людської якості. Навіть звірі можуть це робити. Буйволи відбивають своє теля у Львів в Африці. А ви можете бути не дурніше цих буйволів? От ви собі уявіть, що вам закували ці руки, по вам топчуться півночі, на підлозі ви валяєтесь, б'ють вас, поставили на коліна, стали колом навколо вас і ногами б'ють вас по голові, по тулубу. Ви, пані Анна, себе можете уявити? І це при президентстві Порошенка. Мало того, ще очільник СБУ все це курує і дивиться за цим всім. То я думаю, щоб ви таку ніч пережили в своєму житті, ви би тут блазнями цими словами не розкидувалися. Розумієте? Бо є люди інтелектуальні, до котрих доходить на прикладі іншої людини. А є ідіоти, яких доходить через сраку. Так от вашу сраку не побили ще в лісу при прекрасному президенту Порошенка. Як це взагалі можливо? Щоб людину не в камері тримали, не допити проводили, не в зал суда водили, як в нормальних країнах, а в ліс везли вбивати. І ви мені про блазні будете розказувати? Я не знаю, хто там блазень, але я знаю, хто є вбивця. І я знаю, хто покрив вбивць Майдану. Ви Майдан, може, щось мені розкажете? Розкажіть мені щось про Майдан, шановна. Як ваше відношення до цієї події? Бо нема виправдання. Нема абсолютно ніякого логічного пояснення тому, що слідство саботовано і ніхто не поніс покарання. Такого логічно не може бути. Ми маємо саботаж, який гарантований самим великим гарантом Конституції. І ви мені будете розказувати про блазнів. Знаєте, є такий один... Здається, до речі, в Росії такий є один атракціончик для людей, ну, яких депресія, якісь неприємності по роботі. Це я давно читав, це, ну, років 15, може, тому. Один приватний бізнес, здається, в Санкт-Петербургу, вони придумали таку річ. Вони за гроші роблять вам похорони. Яким чином? Вони кладуть вас в кладовину, сама ж справжня яма викопана, стоять якісь актори із дзвінками, там хтось там начебто щось там плаче чи ще щось, да? І в цій домовині вони зробили таку спеціальну трубочку, щоб повітря все ж таки надходило. І в домовину не можна з собою брати мобільний телефон, я пам'ятаю ці умови, ще там щось, нічого не можна брати. І вас туди закопують на 4 чи 6 годин, щось таке. Вас туди закопують. І ви знаходитесь в повній темряві, в цій домовині, щоб ви відчули, що це таке. От скажіть, вас треба закопати на 4 години, щоб ви відчули, що це таке? І тоді, коли цих людей викопували, їх проблеми в порівнянні з тим, що вони пережили в тій домовині, розуміючи, що їх викопають, ну всяке там голову приходить. Вони розуміли, що ці проблеми не варті нічого. Бачите, які ми всі круті. Ми будемо розказувати, які блазні, да? Як ми Україну любимо. Яку Україну ви любите? Україну брехні, Україну вбивць, рейдерів, тетушок. Хто б мені що не казав про президента Порошенка, про очільника МВС України. Тетушки возяться автобусами, активно використовуються, і поліцейські ховають при цьому очі, будучи з ними в змові. Ви до цього відноситеся як? Це у вас нормально? Бо це не вас побили чи як? Не вас в ліс повезли? Не вас ножом підрізали? Не у вас майно забрали?
то ви тоді звичайна радянська вівця, яка радіє, що зарізали сьогодні не неї і шкуру зняли, но яка не розуміє, бо вона тупа вівця, що завтра цю шкуру знімуть з неї. Чому в Сполучених Штатах люди реагують на такі речі дуже серйозно, бо вони чомусь розуміють, що сьогодні несправедливість до одного співгромадянина буде завтра несправедливістю до них. І ніхто на це не зверне уваги, бо вони сьогодні на це уваги не звернули. Пані Анна Літвіненко, якщо ви мені ще тут будете щось пхати, я вас заблокую. Чому? Тому що інтелектуальна людина цим займатися не може. Цим може займатися лише або навіжена, психічно хвора людина, те, чим ви займаєтесь, або людина, яка виконує завдання за якісь там нещасні ці 30 серебряників, які, не знаю, навіть того серебра не коштує. Зрозуміло? Ще раз я побачу, я вам дозволяв, я був достатньо толерантний, коли я чув якусь вашу думку. Ну, коли ви починаєте обзивати, а ви обзиваєте, бо у вас нема сили аргументів, тому ви вдаєтеся до принижень. Ну, щоб якось підкріпити ту абсолютну маячню, яку ви пропагуєте. Якщо я побачу ще раз, я вас заблокую і будете йти і віщати за свого брехуна, вбивцю, крадуна десь ще. Анна Літвіненко, я був за вас. Хто це такий взагалі? І прикривається цією аватаркою. Мені все одно, за кого ви були, шановний. Нашу ви, наприклад, брешете, да? Нашу ви брешете, що ви там жіночу аватарку якусь ставите, жіноче ім'я. Акаунти створюєте, які не є вашими. Вам нормально ця брехня? Тому ви і топите за брехню? Тому що ви звикли до брехні? Тому що брехня – це є вашим нормальним станом? Тільки не треба мені розказувати, який ви великий діяч революції, війни чи політики, що вам обов'язково треба сховатися, там, законспіруватися за іншу аватарку. Будь ласка, мені цю маячню не розказуйте. Я був за вас. А що ж так помінялось? Я була за вас, але бубенчик підвів. А? Ну, все зрозуміло. Тобто те, що люди вивели бубенчика на чисту воду вчасно і зробили це прозоро і чесно, для вас стало моментом, коли ви вже не за нас. Ну, не за нас, так не за нас. Ну, що я можу зробити? Ми зробили так, як роблять усіх нормальних цивілізованих суспільствах. Все, нічого не ховали, все показали, а ну, для папуасів це незвично. Як це так? Був шаманом, а тут з'ясувалося, що цей шаман якийсь нечесний, такого не може бути, шаман повинен далі йти. Чесне, нечесне, немає значення. Шаман, назвали шаманом, іди до кінця. Ага. Папуас. Просто Зеленський дуже слабкий. Пані Анна Літвіненко, Зеленський раком поставив Порошенка і заставив Порошенка плясати під дудку Зеленського. Весь цей час з закінчення першого туру до проведення другого. Це слабка людина така робить? Це ніхто не зміг зробити. Всі сілачі в татуїровках з автоматами там і радикальними заявами цього не зробили. А інтелігентний хлопчик з єврейської сім'ї це зробив. Це факт. Якщо ви цього не здатні зрозуміти, то у вас нема розуму, власно. Ви живете чимось іншим розумом. От і все. Те, що там накидали вони все це лайно, а Порошенко доказав свою асоціацію з цим лайном, коли він все те, що було на Фейсбуці, озвучив під час дебатів. Якщо це на вас вплинуло, то ви є слабка людина. Ви є слабка, нездатна до спротиву, від бруду людина. І вам судити, чи сильний Зеленський, чи ні. Та він раком нагнув Порошенка і все це кодло, яке зараз в паніці.
А ви кажете, що він слабкий. Я думаю, він такий шанс буде мати раком нагнути Путіна. Не треба мені розказувати, хто там сильний, хто там слабкий. Я по фактам сужу, а ви по словам. Ну, папуаси, вони на слова звертають увагу. Люди нормальні, сучасні, звертають увагу на вчинки. Прокоментуйте, чому Зеленський назвав себе ополченцями. Я вже це сказав. Він не називав їх ополченцями. Ви навіть тупа настільки особа, що ви не можете навіть інформацію донести, ну, саме такою, якою вона була. Зеленський ніколи їх не називав ополченцями. Він сказав повстанці, rebels, так як це пишеться в усіх засобах масової інформації Заходу. Та Петю на стадіоні чуть Кондраті не схватило, ви кажете, що це слабкий. Ну, я погоджуюсь з цим, ну. І там починають оце, хто переміг на дебатах. Немає там ніякої перемоги на дебатах. Там 21 числа ми побачимо, хто переміг на дебатах. За мою позицію мені постійно погрожують, і все можливо. Це можливо і при Зеленському. Ну ясно. Героїня. Герой. Героїня. Герой. Сховався за жіночою аватаркою і розказує. Що вони витворяли з торнадо? Ну, саме так. При Зеленському будуть також бити. Згадайте моє слово. А ми не кажемо про те, будуть бити при Зеленському чи ні. І вас, Нострадамуси, ніхто не наймав. Я вас сюди не кликав і не питав ваші думки, тому що вона для мене не має ніякого значення. Чому? Тому що ви, вибачте, тупа, недорозвинута особа, яка ховається за жіночим ім'ям і жіночою аватаркою. Мені не цікава ваша думка. Мені не цікава думка репаного кугута, який сидить там, загранпаспорту в житті ніколи не мав. Закінчив якийсь там 10 класів радянської освіти, начитався посилань інтернетних за останніх 15 років. І вважає, що його думка щось має якесь значення. Твоя думка, шановний, який сховався за жіночою аватаркою, для мене особисто значення ніякого немає. Нострадамусе, я тебе не наймав, бо в тебе нема резюме. Ти не можеш мені показати свій професійний рівень, то, як ти можеш передбачити, щось там прогнозувати чи ще щось робити. Я можу. Можна піти, подивитися в Фейсбук і подивитися, як за рік до перемоги Трампа я фактично єдиний, хто сказав, він буде президентом. В той час, коли всі розказували про Хіллері, про Марко Рубіо та інші. Чого ти вирішив, що мені цікаво, що ти розкажеш про те, що буде в майбутньому? Навчись розмовляти про сьогодення. Так от при сьогоденні, при Порошенка б'ють. Крапка. Все, на цьому треба поставити крапку. З цього треба зробити висновки і перегорнути сторінку. Та ніяка це не пані Літвіненко, де сидить якесь нещастя. Ховайся за жіночою аватаркою, та й все, і розумніче. І з таким виглядом, наче він веде з нами бесіду. Наче йому навіть цікаво чомусь розібратися. А при цьому постійно тягне свою лінію. Ну, ноже не видно. Там головою об стінку або стінкою по голові, там одне з двох. Блазень – це твій Дон Педро. Сраку всій країні показав. Ну так. Я сама з Конотопа, як ви відноситесь до афериста Артема Сімінігіна? Ну, все ясно. Давайте я цю паночку заблокую. І на цьому ми закінчимо. Бо в неї аферист Сімінігін, все вона знає. Той блазень, той аферист, а от Порошенко і всі, хто при Порошенко все віджимали і захоплювали владу, вони... Україна, я так розумію. Україна майбутнього, мабуть. Все, не знаю. Може ви з нею можете там спілкуватися, я її заблокував, бо не її, а його. Він спалився.
вже розібрали, що слово повстанці це Петя використав у доповіді, що є на сайті адміністрації президента. Але на умовку має право кожен. Якийсь адвокат Хілько заявив, що сьогодні буде суд по можливому зняттю Зеленського з виборів. Ну не смішіть. Не смішіть мене, будь ласка. Не смішіть. Хто там його вже... Куди там що знімати? Вони що, революцію хочуть? Бо вони її отримують. Так, вітаю всіх, хто доєднався. Поки що Зена підвів. Я в очі узріла, як телята Вовка з'їла. У Зеленського буде досить багато проблем. Якщо виходити з того, що він абсолютно порядна і чесна людина, то поки що нема приводу в цьому сумніватися. Так, багато проблем. Члени команди можуть слабкими бути. Перша справа – це повна зміна правоохоронних органів. Повна реконструкція, повна. І все одно, кого б навіть нових туди не взяли, це вірус корупції, він живий настільки в українцях зараз. Будь-яких, пересічних, молодих, старих, там будь-яких, що це величезна проблема. Там треба технократично робити так, щоб за корупцію було, за будь-які незаконні дії було, ну, страшні наслідки, тоді це запрацює. Тоді ці люди просто перестануть про неї думати, про ці можливості, да, десь брехати, десь там сфальсифікувати якийсь протокол чи ще щось зробити. Інакше, ну, нація настільки хвора, що одних закликів до ентузіазму явно недостатньо. Як казав Юрій Нікулін, дурак не може бути клоуном. Ну так воно і є. Так воно і є. Люди, які щось починають там казати, ну ви ж розумієте, з розумовими здібностями Зеленського, як можна країну? Зачекайте, а ви що думаєте? Стендап комедіан або телевізійного шоу комедіан – це люди, як правило, з блискучим інтелектом. З блискучим інтелектом. Там... Про те, який він секунду, щось він не боявся сцени показувати нікчемність цих лідерів, ще в яких роках. Чомусь він це не боявся робити. То час, коли всі... Чому він такий популярний? Бо він казав сцени. Те, що думав кожний, але далеко не кожний погодиться озвучити, да? Зважаючи на все, красунчик Пре 35 тисяч кіло та співає свою ранкову пісню, да? Красунчик Пре у напрямку кордону з Техасом, до котрого, до речі, залишилося трошки. Станція, яка взвішує, зачинена, виїзна. І за декілька хвилин ми в'їдемо в Техас. Що буде з Юрою прокурором і Матіосом? Я сподіваюся, що їх заарештують. Помістять в СІЗО. Розслідують всі їх діяльність. І вони отримують вирок.
На жаль, на мою думку, погано, що ще поки що немає каторжних робіт. Я дуже буду лобіювати це питання і закликати всіх, щоб така форма покарання, яка була до недавнього часу в Сполучених Штатах Америки, яка зараз існує в Швеції, якщо я не помиляюся, щоб така засоб покарання було застосовано. Бо діяльність будь-якої державної особи проєктується на збитки фінансові, які ці люди своєю діяльністю завдали державному бюджету, наприклад, українській нації. І нехай відпрацьовують. А тримати їх в в'язниці і годувати, знову за що? За народний кошт? Я думаю, що це не є справедливо. Як один, так і другий зловживали своїм службовим положенням, порушували закон, займалися службовою фальсифікацією, займалися конспірацією, те, що називається на Заході конспірація, тобто злочинна змова, узгода з іншими людьми, які теж мають якісь владні повноваження, для того, щоб зробити якийсь злочин, порушення закону. Вони це робили постійно, вони це робили системно. За це треба відповідати. І за того, що це був не один епізод, де людина може і справді, як то кажуть, береги поплутати, да? А це було багато епізодів, значить ці люди вважаються менш виправними, менше шансів на те, що вони виправляться. Тому, відповідно, більш сурове покарання. Цих людей треба покарати. Пана Порошенка треба покарати. Він повинен бути перед судом. Людина використовувала 20 років своєї присутності в владі, вищій владі. Верховна Рада України – це вища законодавча влада. Міністр будь-якого, очільник будь-якого міністерства України – це вища виконавча влада. Президент України – це вища екзекутивна виконавча влада. 20 років він використовував цю владу, щоб свою владу конвертувати в статки. Це є злочин. Згідно Конституції України, згідно інших законів України. Ця людина повинна бути заарештована, поміщена в СІЗО, її діяльність повинна бути розслідувана, можливо, 2 роки треба розслідувати, ніяких застав, бо це особливо важкий злочин, плюс там повинні бути статті за державну зраду, я впевнений в цьому. Бо проводити перемовини з країною-агресором за спиною власного народу, а народу розказувати про війну, а народу казати на смски кидайте 10 гривень. Це є ознаки державної зради. Не кажучи вже про те, що він повинен був виконати обов'язки президента та головнокомандуючого у випадку військової агресії ззовні. Там є чіткий алгоритм, прописаний, розписаний. У пана Шиштіна можете проконсультуватися з цього приводу, що зобов'язаний зробити президент. Він цього не зробив. Бо, ну як же, цукерки торгуються в Росії, як же я зараз почну виконувати те, що написано в Конституції та законах України. Всі ознаки державної зради, всі ознаки зловживання службовим положенням, всі ознаки планування та замовлення силових насильницьких, незаконних дій проти політичних опонентів та бізнес-конкурентів. Там стільки злочинів, що ця людина в Сполучених Штатах Америки свободи вже ніколи в своєму житті не побачила. Ось хто такий Порошенка, за котро деякі ще знаходять якусь незрозумілу толерантність до злочинів, толерантність до наявних ознак нечесності, непорядності цієї людини, що вони ще себе вмовили і інших вмовляють голосувати за таку Україну. Ви хочете мати таку Україну, яку маєте? Ідіть голосуйте. Я Україну все ж таки вважав, що цей народ і
ці люди заслуговують краще, ніж те, що є зараз. Як зараз будуть себе вести Геращенки, Пашинські, Матіюси, Кононенки? Будуть тікати за кордон. Будуть тікати за кордон. Тому призначення Генерального прокурора України є найважливішим. Генеральний прокурор України – це повинен бути фанатик правопорядку. Фанатик. Тупо фанатик. Це повинна бути навіжена на правді і на правовій площині людина, яка повинна зачистити ці авгієві конюшні під назвою прокуратура України, як військова, так і цивільна. Залишити там не більше, ніж 40% працівників сьогоднішніх, влити нову кров, влити чисті кадри, поставити чіткі задачі, поставити чіткий кодекс честі, да, статут для роботи цих людей. І тоді почнуться кримінальні справи, які повинні передаватися в інше відомство і в кооперації з цим іншим відомством, яке називається Міністерство закордонних справ України, де цього випускника російського університету Клімкіна теж треба погнати поганою метлою. І я нагадую, що сталося з очільником Міністерства іноземних справ Третього Рейху. Бо нічого там не вирішується, і всі ці злочини не робляться без участі таких людей. Можливо, заграти, можливо, того ж Клімкіна треба розслідувати, що вони там за спиною народу і за спиною своїх власних солдат, якими вони на сценах прикриваються, що вони за їх спиною робили і домовлялися, розслідувати діяльність. І президент новий також ставить очільника Міністерства закордонних справ. І тоді Генеральна прокуратура України через і за участю Міністерства закордонних справ України звертається до урядів та правоохоронних органів інших держав з метою репатріації підозрюваних у злочинах, з метою арешту їх майна, з метою повернення грошових цінностей, вкрадених в Україні, назад в Україну. Тоді це буде працювати. Зараз це не працює, бо кум, сват, совок репаний, радянське бидло в змові, брешуть, показуху, щось там себе корчить, розказують, яку вони міжнародну коаліцію побудували і займаються іншим оцим замилюванням очей. Тому нічого не відбувається, тому ніякі гроші не повертаються, а Януковича ці статки навіть в інших країнах є своє законодавство. І коли строк прийшов і прокуратура України нічого не надала, а воно поза юрисдикцією правоохоронних органів цієї країни, якщо це Австрія, наприклад, або Німеччина, або Іспанія, то вони, згідно свого власного закону, через, наприклад, півтора року, зобов'язані розморозити ці рахунки і зняти з них арешт. Зрозуміло? Тому Зеленський повинен поставити фанатика Генерального прокурора України і абсолютно адекватно, сучасно, без будь-якої російської освіти, без будь-якої радянської освіти, очільника Міністерства закордонних справ. Обов'язково. Тоді почнеться процес. Тоді всі ці падли, вони туди всі побіжуть, в Італії, в Іспанії, хто куди, ми всіх звідси дістанемо. На сьогоднішній день можна їм сховатися лише в Північній Кореї або Росії. Ну, там буде видно.
Перепись населення обов'язково. Дивіться, що таке перепис населення, я вам вже поясняв. В такій країні, як Сполучені Штати, сензус, це є перепис населення, він обов'язковий. Він відбувається кожних 2 роки. Він відбувається саме тоді, коли конгресмени Сполучених Штатів Америки відпрацювали вже 1 рік. І їм закінчується ще 1 рік. Одна з причин, окрім, зрозуміло, статистичних, да? Розумієте, що з населенням, які там напрямки, да, розвитку. Ну, ви розумієте, для чого робиться перепис населення, да? Окрім цього, сама, ну, головна мета цього перепису – це те, що в Конгресі, не в Сенаті. В Сенаті всі штати, перекладайте це зразу на українські області, вони представлені однаково. Кожний штат маленький або величезний. Репрезентейшн там однаковий. 2 людини, 2 сенатора представляє кожний штат. В Конгресі ж, в нижній палаті, в палаті представників, там пропорційно йде репрезентейшн. Там вже залежить від кількості населення цього штату. Тобто, вже можна зрозуміти, що такі штати, як Техас, Каліфорнія, Нью-Йорк, представлені в Конгресі найбільшою кількістю congressmen and congresswomen. Зрозуміло? Такі штати, як Род-Айленд, який є маленький, представлені там, ну, мінімальна кількість представників. Від кількості населення залежить кількість крісел, так званих, тобто місць, які надаються штату. Наприклад, штат Луїзіана нещодавно втратив 2 крісла в Конгресі. Чому? Тому що в штаті Луїзіана депресивна економіка, люди виїжджають в сусідні штати, в інші штати, влаштовуються там краще. Бо якісь є недоліки роботи менеджменту, тобто уряду штату. Зрозуміло? Ну, плюс, ви пам'ятаєте, був страшенний ураган, декілька разів якби постраждала інфраструктура, і уряд штату Луїзіана, на жаль, не робить свою роботу достатньо ефективно, щоб люди хотіли жити в цьому штаті. Багато людей виїжджає, і виїхало вже настільки багато, що штат з тих, наприклад, 8 місць в Конгресі, 8 крісел в Конгресі, які він мав, тепер має, наприклад, 6, а 2 втратив за те, що населення штату зменшилось, значить їх вплив на прийняття рішень в Конгресі теж пропорційно повинен бути зменшений. Тому коли ми наведемо з цим порядок, коли ми створимо парламент України за англосаксонським принципом, який було створено спочатку в Англії, потім Америка довела цю машину менеджменту держави практично до ідеальної, ми повинні обов'язково взяти це на озброєння, а не робити якусь цю європейську маячню, бо багатьом європейським країнам, до того, що відбувається в Америці, дуже-дуже далеко своїм менеджментом. Тому так, перепис населення як мінімум кожних 2 роки. Нація не хвора, всі хворі в Раді. Зняти недоторканість, і вони потікають. Я пояснюю відносно недоторканості. Популярна думка про те, що депутати повинні бути, не мати ніякої недоторканості, є помилковою. Депутати Бундестага є недоторканими. Конгресмени Сполучених Штатів Америки є недоторканими. Зовсім інша справа, що ми можемо це зробити так, щоб людина, яка явно веде себе негарно, може там знаходитися не більше року. Да? Тому що я запропонував зміни до Конституції України, де вони повинні там знаходитися 2 роки і потім перевибори. При цьому в midterm, тобто посередині цього строку, обов'язковий громадський аудит з боку
виборців, які проголосували за цю особу. Вони несуть відповідальність за його діяльність. Вони йому надали свою дольку влади. Да? Вони за нього проголосували, вони за нього відповідають. Якщо він не виконує свої обіцянки, які він їм дав, або якщо він поводить себе негарно, комусь, може, ці слова здаються дитячими, але в американському законі призначення федеральних суддів написано, що судді призначаються пожиттєво до моменту, коли вони або фізично не можуть виконувати свої обов'язки, або поводяться негарно. Так і написано. Якщо вони негарно поводяться, тоді вони зміщаються з цієї посади. Без права відновлення. Розуміло? Так що депутати повинні поводити себе гарно. Для того, щоб вони себе гарно поводили, не треба з них знімати недоторканність. Це є, як я кажу, популярним, тобто по-вашому, популістичним, в негативному сенсі слова, якби opinion, думкою, яка гуляє серед народу. Розуміло, що люди втомилися від безкарності, коли якась свиня туди заходить на 5 років і творить все, що хоче. Тому я пропоную більш дієві інструменти, а не в них немає недоторканності, тоді ви повинні зрозуміти. Якщо в них не буде недоторканності, то тоді ви порушуєте баланс влади. Ви надаєте прокуратурі та СБУ, виконавчій владі, занадто багато контролю над законодавчою. Бо вони тоді їх всіх причепять на гачок і будуть шантажувати з метою, щоб ті голосували за ті рішення, які треба, наприклад, очільникам Генпрокуратури або СБУ. Ви розумієте? Не придумайте велосипеда. Цей баланс влади, ідеальний баланс влади, краще, ніж будь-якої європейської країни, придумали батьки-засновники американської нації. Там все продумано. У нас баланс влади ідеальний. У нас унікальна система державного менеджменту, аналогу котрої нема в жодної європейської країни. У нас влада обмежена. Саме це батьки-засновники американської влади, нації хотіли застосувати, знаючи, як король може стати, наприклад, узурпатором або тираном. У нас система абсолютного балансу влади, взаємного контролю, взаємних покарань. Будь-хто кого може осмикнути, і це працює, і працює вже 2 століття з хвостиком, розумієте? Не придумуйте. Зняття депутатської недоторканності і зміни в Конституцію, де їм прийдеться працювати. Я це поясняв. Це дуже-дуже важливий момент, який багато людей взагалі не знає. Я не знав, я ж кажу. І поки я курси Гарварда не взяв, з цього приводу я сам був, не розумів. Я просто так інстинктивно розумів, що треба, щоб люди не більше 2 років там сиділи, інакше вони обростають корупційними зв'язками. Но яким саме чином бажання конгресмена або депутата бути у владі, ця людська слабкість, яким чином американці використовують це на користь, а в Україні з точністю до навпаки, оцього я не знав. Ці курси мені допомогли це зрозуміти. Тому я не за зняття недоторканності, я за обмеження строку їх перебування і також через рік обов'язковий громадський аудит. Тому вони будуть змушені слухати не замовників голосування, які конверти роздають або гроші пропонують, а вони будуть змушені враховувати думку тих, хто їх обрав. А вони та повний дисконект. Після того, як їх обрали, вони плювали на вас 5 років. І це одна з причин, чому все так настільки дисфункційно. Боже, як воно гудить. Я не знаю, вам чутно, але тут вже ухи закладає. Постійно трошки піднімаюсь вверх, і турбина просто знову до Остіна прямуєте? Ні, я прямую до Амарило. Техас дуже великий, він, здається, більше України.
Тут є куди прямувати, повірте мені. Які дії зараз треба зробити, ЗЕ, щоб контролювати ситуацію на Сході? Його будуть клювати щодня. Я думаю, ЗЕ почне діалог з лідерами цих так званих ДНР, ЛНР. Ну, діалог, я думаю, ну, я не можу сказати, що це буде, але це буде якась пропозиція для них, ну, поступитися своїми позиціями. Це перше. Друге, він паралельно, я впевнений в тому, розпочне, відкриє інформаційну блокаду населення того регіону. Є вежі потужні, які можуть транслювати справжні, як він сказав, українські новини, щоб люди бачили, що відбувається. Це теж дуже-дуже важливо. Ну і саме головне зараз, ви розумієте, проблему Сходу не вирішити без вирішення спочатку внутрішніх проблем. І тут ми повертаємося до мистецтва війни Сун Ци, да? Якому 3000 років. Поки ми в нашому таборі не наведемо порядок, казати про якесь ефективне рішення проблем на периферії не можемо. Ми можемо лише щось там, якусь стрічку цю приліпити на цю рану, но нормально її зашити, забінтувати ми ще не можемо. Чому? Тому що ми занадто слабкі внутрі. Пояснюю. Зеленський повинен за перші 3-4-5 місяців повністю змусити стати функційними правоохоронні органи. Сталінськими репресіями, фільтраційними таборами, масовими звільненнями. Не має значення. Це саме перше зараз питання. Бо це є інструмент подальших реформ, подальших змін. Поки силою, страхом, якщо треба, не вбити це суспільство в правове поле і в рамки закону, далі немає значення, які у вас ініціативи, гарні ідеї. Вони всі можуть саботуватися, і за це не буде нікому ніякого покарання, ніяких наслідків. Тобто, в першу чергу, правоохоронні органи. Паралельно з цим і за допомогою вже діючих правоохоронних органів відбувається лібертаризація економічного становища українців. Українців знижують податки, спрощують всі бюрократичні процедури і роблять умови для того, щоб українці ставали заможніми. Коли українці стають заможніми, в них є набагато більше можливості наповнити державний бюджет України, який теж драконовськими методами треба оберігати від розкрадань. Драконовськими методами, пояснюю, драконовськими. За допомогою чого? За допомогою вже функційних правоохоронних органів. Да? Ось чому я ці пріоритети їх в абсолютно логічному ланцюжку розставляю. Як, що за чим треба робити? Якщо ти скакнеш наперед, не зробивши попередній крок, то ти нічого там не доб'єшся. І тоді люди починають наповнювати бюджет. А правоохоронні органи, як яструб, стерегуть цей бюджет, щоб ці гроші йшли тепер, куди вони повинні йти, а не на віли в Іспанії. І тоді, за допомогою цього бюджету, розбудовується наукова база та військова міць країни, могутність країни. Застосовуються технології і міняється, змінюється. І це можна зробити за 2-3 роки. Змінюється якісна складова Збройних сил України, тому що вони якісно від російських зараз не відрізняються. Я поясню, якщо ми якісно, технологічно не будемо відрізнятися від Російської Федерації, вони задавлять нас масою, кількістю. Кількістю. Розумієте? Тоді, коли у нас з'являється військова міць, тоді Міністерство закордонних справ України і дипломатичний корпус України може дещо по-іншому розмовляти на будь-яких перемовинах, будь-яких міжнародних зустрічах. Вже їх думка є не думкою пішака, а повноцінного гравця на міжнародній арені. До цього треба
до військової міці і дипломатичного авторитету треба додати рівень життя українців, який на той момент розбудови Збройних сил, якісної, якби, змін, більш технологічний. Ну, тупо кажучи, це на одного українця будь-якому військовому конфлікту повинно гинути від 5 до 10 росіян. От про таку якість, я кажу. Така, як досягнена американськими збройними силами. Це якість військового менеджменту, якість військової логістики, якість військової техніки та навчання персоналу. Зрозуміло, так? Да? Тобто військова міць, дипломатичний, набагато більший авторитет, бо тепер треба рахуватися з такою країною, з такою нацією. Та набагато вищий рівень життя українців зроблять свою справу. Це ЛНР, ДНР самозгниє і саморозпадеться просто. Люди захочуть бути українськими громадянами наповну, тому що це є більш престижно, ніж ходити з якимсь невизнаним цей собачою паспортом якогось ЛНР чи ДНР. І все буде вирішено. Це вирішується саме так, а не дав наказ, да, там по мікрофону сказав припинити вогонь, там все, я все, у нас мир з цієї хвилини. Це все абсолютно менше. Покажіть навколо дорогу. Сьогодні о 21-й годині розгляд позову про зняття Зеленського з виборів. Агонія. Та це не агонія, це клоунада. Це клоунада, це клоуни. Блазні, да? Казали, хто клоун, хто блазень. Оно клоуни і блазні. А розумна людина поставила їх всіх раком. Та, на каторзі є що робити. Карпатські ліси, бурштин, шляхи. Шляхи побудувати, слухайте, мільярди доларів треба шляхи побудувати. Так чому нам не заощадити, бо шляховий робітник Сполучених Штатів Америки, де ці шляхи коштують так дорого, він отримує, ну, там починається з 25 доларів на годину зарплата шляхового робочого. Менше 25 доларів на годину, вони там ніхто не працює. Розумієте? Тому, хоч ці шляхи будуються відносно швидко, все одно це коштує шалених грошей. Не тільки матеріали, а також лейбор. Тобто, ну, праця людей. Ну, коли у нас будуть каторжани, яким можна довірити самі відповідальні ділянки траси Миколаїв-Одеса, то я думаю, що собівартість цих шляхів значно впаде. Обов'язково. А як? А чого їм там сидіти по в'язницям і писати мемуари? Ні-ні-ні. Їм треба працювати. Ну, як працюю я, наприклад. Я не пам'ятаю, коли в мене був вихідний. Якщо ви пам'ятаєте, коли я поїхав з Фінікса, це було 3 тижні тому. 3 тижні в мене нема вихідного. Я працюю кожен день не менше 12 годин, по 14 годин. Так я вільна людина, я нічого поганого не зробив. А це злочинці. Чому їм не працювати по 12 годин на добу з одним там вихідним якимсь там? На користь держави, яку вони розкрадали, яку вони зневажали, да? Не на словах, а на справі. Може, хоч ЗЕ проведе такий перепис населення? Що ви до нього як до царя якогось? Я не розумію. Для цього є служба відповідна державна, яка повинна це робити. Що повинен зробити ЗЕ? Він повинен через свого прокурора викликати очільника цієї служби і спитати, чого він не виконував свої обов'язки. І після отримання пояснень звільнити цю людину
без права займати будь-яку посаду, будь-коли. Крапка. Все, нова людина, яка туди зайде, вже буде знати, що сталося з його попередником, да? І буде виконувати свої обов'язки. Чому ЗЕ повинен ходити і переписувати населення? Я не розумію. На сайті ЗЕ можна писати всі пропозиції. Він закликав, що приходили та писали. Правильно? Ідіть і пишіть. Вибачте, я не пишу, чому в мене дуже багато праці. В кого є більше часу, хто може сформулювати, наприклад, мої пропозиції нормальною мовою, грамотною, красивою, українською, да? Зрозумілою. Будь ласка, йдіть, пишіть. Рустаме, що ви думаєте на рахунок цих звірінців, кліток в судах? Є такі звірінці в Америці? В Америці таких немає. Но в Америці дуже жорстокі правила. І якщо в суді хтось поводить себе не ввічливо, цю людину моментально можуть або вивезти, але, як правило, навіть не виводять, а прямо там заарештовують, і він йде на 24 години в СІЗО, в клітку відпочити і подумати над своєю поведінкою. Там дуже чітко це відбувається. Но сидять люди на відкритому просторі, тобто нема таких кліток, яких там, або цих скляних таких кімнат, в яких тримають людей. Шляхи нехай будуть, вже уявив цю кодлу в помаранчевих жилетках. Ні, вони не будуть в помаранчевих жилетках. Вони будуть в таких флуоресцентних, широкими дуже полосами, штанях і робі. Для чого? Для того, що якщо захочеться комусь втекти, щоб було дуже зручно в нього цілитися з ручниці охороннику. Також, щоб люди бачили і на дорогах, не дай Боже, їх не брали в машини, кудись не везли. Щоб його було видно там, чорт знає звідкиля. Я за те, щоб кандали навіть не знімалися з ніг під час роботи. Ну, щоб далеко не могли бігати. Тобі не кажеться, що забагато мрієш? Пан Тарас, ви мені, може, якийсь лімітейшн зробите, скільки мені мріяти, чи як мене може себе поводити? Може, ви мені скажете, щоб я крутив баранку, яку я ось зараз в цей момент кручу? А вам не здається, бо нема такого слова «кажеться» в українській мові, а вам не здається, що ви прийшли до мене додому і поводите себе невічливо, конкретно як свиня, яка мені починає вказувати, скільки мені мріяти? Більшовики вказували, скільки людям мріяти. Де ті більшовики зараз? Будь ласка, йдіть геть з моєї сторінки і не самостверджуйтесь тут за рахунок моєї. Унітаз знак. Як швидко, на вашу думку, можуть відпустити торнадо легіонерів? Не знаю. Не приходить якийсь добрий цар і не відпускає усіх. Я сподіваюся, що він дасть амністію, але справа в тому, що торнадо, наприклад, під амністію потрапляє, а легіонери їх не засуджено. В цьому є цей диявольський план. Вони очікували, коли Соню Заболотню відвезуть в пологовий будинок, якщо вони знали. Вони сиділи, готові вже схопити, але вони боялися ускладнень, що вагітна жінка вдома. Вони дочекалися, коли жінку відвезуть в пологовий будинок і одразу напали, одразу після цього. Це покидьки. Це не люди, це не правоохоронці, це покидьки. Це мразота, яка повинна гнити на каторжних роботах. Чи є ймовірно запросити генпрокурор Лауру Ковеші? Ви маєте на увазі ту, що пересажала там усіх? Я не знаю, це треба у команди Зеленського питати. Я ж не є членом команди Зеленського.
Як ваша думка щодо поста Єлени Зеленської про надсилання інфі з пересування українських військ? Що? За винагороду. Пост 14-го року. Я не знаю, що це таке взагалі, що ми тут обговорюємо, що це за... Це фейк якийсь, і що це таке. Я перший раз про це чую. Треба розібратися, що це за інформація, наскільки вона правдива, а потім вже можна якусь думку. Чоловік дає концерти на Донбасі для наших захисників, а жінка доповідає, куди йдуть наші війська та техніка. Не здається, що це шизофренія у автора. До речі, нам теж шили, наші організації шили, що ми там в наших планах щось доповідати, куди йде війська і техніка. Ну якась така вже маячня, що ну, я в шоці просто. Це якби, на мою думку, така тема, дуже у них розвинута. Це явний фейк, мені здається. Та ж, я б на місці Зе поставив генеральним прокурором тебе. Ти б навів порядок, я в тебе вірю. Не знаю, на посаді генерального прокурора... Ну, прокуратуру почистив однозначно. Ну, чесно кажучи, в мене більш знань з того, як працюють саме силові органи, а не органи прокуратури. Для прокуратури треба мати трошки більше досвіду того, як це працює в американському, наприклад, суспільстві. Бо я бачу якби лише з кримінальних справ, ну там я бачу дуже мало. Я знаю, якби як вони співпрацюють з органами слідства і як вони не беруть навіть в розгляд слабкі справи, де ну, доказати щось фактично неможливо. Ну, це, скажімо так, дещо обмежені знання. Так, прокуратуру б я почистив, зробив би там ідеальний порядок і знайшов би, привів до праці абсолютно адекватних, чесних людей. І застосував би такі правила, як я вчора читав вам про Reuters, да? Які в них принципи. Я застосував би ці принципи, ввів би їх в статут, в ранг статуту цієї державної організації. І також прокуратура треба буде попрацювати над тим, хто буде наглядати за діяльністю прокуратури. Розумієте? Ну, можна було попрацювати в команді і створити такий комплекс. Но я більш досвідчений в роботі ФБР, ЦРУ, ДА, ATF та інших спецслужб Сполучених Штатів Америки. І цей досвід я міг би застосувати для створення справжнього захисту національних інтересів силовими органами України. Хочеться Медведчука побачити на лаві. Ну, коли будуть нормальні правоохоронні органи. Рустаме, чи погодились би ви при запрошенні Зеленським бути в команді Зе? Просто цікаво. Я Зеленського підтримую на цьому етапі виборів. Я цього не, якби не ховаю. Я вважаю це найкращим вибором із трьох опцій, які є у українського виборця. Нагадую, ці три опції: голосувати за Порошенка, голосувати ні за кого, або голосувати за Зеленського. Я отримую розсилки від команди Зе. Я зайшов в інтернет, коли була перемога після першого туру виборів, і натиснув ту кнопочку і надав свої якби персональні дані в датабазі ті, хто підтримує Зеленського. Ну я не, ви знаєте, окрім своїх етерів і роз'яснювальної роботи та пропозиції, я якби не є якимсь активним учасником там його компанії президентської або там
одним з експертів з його штабу чи ще щось таке. Якщо таке запрошення я отримую, я думаю, що я на нього погоджусь. Но при цьому, звісно, мені треба розуміти, в якій сфері. І я просто чесно можу сказати, що, наприклад, в тій сфері я не буду самою корисною особою. І, може, треба когось запросити іншого, розумієте? Наприклад, в цьому нічого немає страшного. В мене немає цього, що будь-якою ціною докорити до команди. Я абсолютно своєю вже американською ментальністю до цього ставлюсь. Я хочу, якщо щось робити, то щоб про це лунало, а не з'явився якийсь черговий сіренький непомітний. Да? Не зрозуміло, що зробив, і не зрозуміло, куди зник. Наколюдував та зник. Розумієте? Ерія моєї експертизи – це військова, це силові органи і це інфраструктура, шляхи. Я в цьому можу принести найбільшу користь Україні. Наприклад, щось ще порекомендувати, бути якимсь там ще радником, наприклад, чи помічником процесу зміни системи освіти в Україні. Бо я, як користувач, як батько трьох дітей, які відходили в американські школи, дуже добре знаю, як мінімум, різницю, принципову різницю, хоча по зовнішнім ознакам, як відрізняється американська система освіти від, на жаль, тієї пагубної, яка зараз існує в Україні. Оце сфера моєї експертизи. Все інше, я не є людиною, якби в мене, я можу там, якийсь менеджерський в мене є виховання, яке я отримав на Заході. Тобто я на будь-якій ділянці, якби можу проявити свої здібності. Но я вважаю, що краще це застосовувати свої здібності там, де ти найбільш кваліфікований. От і все. Так що, не знаю. Якщо я щось отримую, звісно, я поміркую над цим. Я попрошу, щоб мені дали час поміркувати. Я можу навіть з вами порадитися, навіть в прямому етері, в мене з цим проблем немає. І я повинен розуміти, що я можу зробити, наскільки ефективно це буде, які я буду мати повноваження чи важелі ці ідеї втілити в життя. Бо бути просто говорячою головою десь, і ходити, і казати, як треба робити, і дивитися, як це не робиться, я не збираюсь, наприклад. Да? Лише ради чого, щоб я буду вхожий в адміністрацію президента, що в мене буде якась там перепустка крута, чи ще ж якась. Мене це не цікавить. Мене це не цікавить, як і знижки на харчування в цій столовій Верховної Ради. Мене це не цікавить. Це для когось круто, для мене це взагалі ніщо. Також ще чим я міг би допомогти, в мене є конкретний практичний досвід роботи з американськими політиками. Тобто я міг би допомогти інтересам України в складі якоїсь групи, може це Міністерство закордонних справ, чи ще щось, яка повинна налагодити нормальні робочі зв'язки насамперед з Вашингтоном. Не ці оці незрозумілі посмішки, і там потискання рук, і я можу бути саме тим місточком. Чому? Тому що я досконало знаю американську ментальність. І я можу рекомендувати, про що саме треба казати, щоб свою українську думку донести до американського мізку, американського політика. Тоді він вас розуміє однозначно. Тобто рівень порозуміння відносинах між Україною і Сполученими Штатами Америки я можу вивести своєю допомогою, своїми консультаціями навіть, на абсолютно новий рівень. Бо я бачив стільки випадків нестиковки, насамперед культурної, між однією ментальністю та іншою, а я і в тій є гуру. Да? Я з вами спілкуюсь, ви чуєте перед собою українця, ви відчуваєте таку ж саму людину, як і ви. Ви в деякий момент забуваєте, що я є американцем. А для американців я свій рідний. Тому що я жартую, як вони. Тому що я використовую меми та крилаті сентенції, як вони. Тому що я можу спитати таку річ або поговорити про таку річ, яку жодний іноземець з ідеальним знанням англійської мови не може розуміти, що це таке. Бо для цього треба було своїми дітьми в Сполучених Штатах Америки перед телевізором
сидіти і дивитися десятиріччями мультики, наприклад. Розумієте, про що? До якого рівня я їх знаю. Тому це, скажімо так, ще одна сфера, де я міг би принести дуже-дуже велику користь. Я міг би поєднати, зробити цей коннекшн між Україною і Штатами. Ну, можна включити Великобританію, бо там дуже схоже, якби, всі ці діла. Я міг би допомогти це вивести на такий безпрецедентний рівень розуміння і взаємопорозуміння, якого до цього не існувало. Чому? Тому що з'являються люди, які, ну, в університеті вивчили англійський, як Порошенко там, чи Клімкін, чи Чалий, да? А люди, яких їх власні стереотипи заважають зрозуміти американське суспільство, систему державного менеджменту і як з ними взагалі спілкуватися, розумієте? Вони, ну, як інопланетяни для тих, а ті, як якась екзотичний такий свободолюбивий народ з Європи для інших, розумієте? Це все можна, і це дуже важливо для України, це все можна вивести на абсолютно новий, набагато більш якісний рівень комунікації. Ці комунікації є життєво важливими для України. Тобто, таке приблизно сфери, але я пояснюю, що, ну, якщо на це буде потреба, якщо на це буде вимога українського суспільства або квінтесенції волі українського суспільства у вигляді команди нового президента, тоді, звісно, я погоджусь принести якусь користь. Якщо якісь там пропозиції незрозумілі, там, слухай, ну, добре, ти там так старався туди-сюди, ось тобі там, ось тобі маленька ділянка, там, займайся, колядуй. Мене це не цікавить. У мене є сім'я, у мене є бізнес. Мені для того, щоб переключитися, наприклад, на таку роботу, треба зробити тут досить серйозні зміни, підготуватися, все це спланувати. Тому приблизно так. Дуже дякуємо за зрозуміле пояснення устрою сучасної держави Штатів Америки. Ну, нема проблем. Мені ж поділитися тим, що я знаю, що я вивчив. Слава Богу, не сидів, не пиячив, не замикався в якомусь там діаспорському якомусь там гетто, як то кажучи. А з відкритим серцем, з відкритим розумом намагався з'ясувати все, що мене цікавило. Цікавило мене дуже багато, ви знаєте, я людина дуже зацікавлена у всьому. І я розговорю будь-якого співбесідника і будь-кого, з ким я по життю пересікаюсь. І так, це досвід, який в університетах не отримуєш. Або проживаючи, не виїжджаючи з своєї країни, за інтернетними посиланнями, цього теж не отримуєш. Дорога якась, трошки трусить. Юрій Доброботенко, Гімнюк. Пан Юрій, я не розумію, це на адресу мене? Чи це на адресу з кимось ви там зачепилися? Чи це ви так себе репрезентуєте? Я зрозуміти одним словом, от мені дуже важко, бо є три різні версії, яка з них мені не зрозуміла. Поясніть, будь ласка, свій коментар, якщо вам не важко. Покажіть ковбоїв, якщо побачите, будь ласка. Ну, корівки пасуться. Ну, де ти зараз побачиш ковбоїв? Люди або щось роблять, їх не видно, або кудись поїхали щось придбати, їх не видно. Ну, були ковбої, які ставили огорожу, там, огорожу з колючого дроту для корівок, да? Ну, тут люди володіють, якби, величезними гектарами землі. От, і коров випускають пастися вільно, як правило, і при цьому, ну, треба зробити огорожу, обов'язково, це закон, тому що, щоб тваринка не вийшла на хайвей, бо це, ну, хтось може загинути, вже не кажучи про тварину. Yeah. Тому я бачив група, да, людей в капелюхах, цих джинсах і в чоботях ковбойських. У мене теж є повністю цей аутфіт, кому це цікаво. Правда, джинси ті оригінальні, мабуть, я їх вже не знайду.
Ну, всі ці ковбойські діла, і навіть ці шпори, чи як українською мовою, я не знаю. Все в мене було на коняці, скакав, ласо кидав, не дуже вдало, но кидав, іноді попадав. Все допомагав на ранчо, бо я читав О. Генрі, коли я був маленький. Я прожив саме тим американським життям, яке описував О. Генрі. О. Генрі описував Нью-Йорк, да? І О. Генрі описував Південний Захід Америки у вигляді Техаса, Аризони, Нью-Мексико, всіх цих, пам'ятаєте, грабіжників, поїздів, всіх цих. У О. Генрі я навчився, що таке справжня любов, кохання, що таке справжня дружба, вірність. Цей автор на мене величезний вплив мав в моєму житті. Тому я пишаюсь тим, що я прожив потім, прожив саме тим життям, саме в тих містах, місцевості, які він описував. Тому, так, да, я цілий рік допомагав на ранчо. Ви б мене побачили, який я був правий тоді. Ковбой, повністю ковбой був. Все як полагається. Ну, ті часи пройшли. Це був 2005-2006 рік. Потім мені захотілося знову суші. Я став занадто вже таким, як то кажуть, не метрополітом, а яке це слово? Ну, людина, яка в самих великих містах планети мешкає, звикла, да, до зручностей, до якби технологій, інфраструктури. Боже, як же це слово? Не метрополітен, ну щось таке. Рустамович, 22-го до нас? Ні, в мене багато роботи. Чому я повинен їхати 22-го до вас? Я приїду, якщо буде необхідність. Мені якби зараз немає такої необхідності. Що туди мені їхати? Щоб спробувати потрапити в орбіту бджілок, які зараз навколо Зеленського крутяться. Мене це не цікавить, я вже це казав. У мене є робота, у мене є сім'я, у мене є плани. Ну, з задоволенням приїду, коли вже з'явиться перша можливість. Я зараз планую подорож на мотоциклі, яку я вже 2 роки відкладаю. Бо я довідкладаю, що я вже так постарію, що на тому мотоцикла видертись не зможу, розумієте? От, но я нікуди не діваюсь, я є, якщо мене, скажімо так, призовуть, якщо від мене буде якась користь, то, значить, будуть змінюватися життєві плани. Аваков затикарився, буде триматися і все заботувати. Ну, Аваков зараз буде намагатися корчити себе наречено, щоб її до себе взяли. Я сподіваюся, що команда Зеленського дуже швидко розбереться з конкретними злочинами використання невідомих осіб, які називаються тетушками, з конкретними злочинами терору та пресингу над громадськими активистами, з конкретними злочинами брехні української нації, коли пан Аваков заявив, що жодного беркуту в лавах нової поліції немає і не буде. Там вся ця беркутня зараз, перший полк особливого призначення міста Києва і відповідні полки інших самих великих обласних центрів. За те, як ветеранів ставили на коліна за мирний протест, за те, як людей з протестних рухів били по голові кийками, що є загрозою для життя і заборонено українським законодавством. За це все очільник МВС повинен персонально відповідати. Я сподіваюся, що команда Зеленського, ті 4 людини, які він поставив на напрямок правоохоронних органів, здатні це побачити, зрозуміти і щось з цього приводу зробити. Якщо ж Аваков залишиться на своїй посаді більше, ніж півроку, я думаю, що це буде неявною знакою
або слабкості нового президента, і тоді в мене будуть величезні якби сумніви в тому, що він здатний все ж таки, як він заявляє, зламати цю систему і бути вироком для злочинців. І я буду бачити, що відбувся деякий реванш деяких сил. Пане Рустам, як ви оцінюєте шанси Байдена? Байдена де? На виборах американських? Байдена кого? Ніяк не оцінюю. За спиною Порошенка робить людина. Бачите, я ваш російський коментар перекладаю українську мову. Ну серйозно, невже нема бажання? Нема бажання, да? Котрий останні 5 років провів в Росії, його інстаграм. Да, я бачу там якісь фотки, схоже на нього. З Кадировим, чесно кажучи, схоже на фотошоп. Не знаю, що там таке. Хай це все громада розслідує, там будемо робити висновки. Що? Зараз чого це обговорювати? Треба йти, знаходити, хто це, що це, чим людина займалася, а не обговорювати. Що зараз з пустого порожня обговорювати? Позбавляйте звички обговорювати з пустого порожня по першій же якійсь новині, яку ви десь прочитали. Навчіться системно вивчити матеріал. Коли ми його вивчимо, тоді ми можемо якось більш-менш інтелектуально, да, якось компетентно про це розмовляти. Яка цінність по що? По вбути у українського паспорту? Скільки громадянств може бути? Я не розумію питання. Що ви маєте на увазі? Яка цінність, що повбути у українського паспорта? Ну дивіться, згідно Конституції України, громадянство може бути скільки завгодно. Конституція України написана, на жаль, не самими розумними в цьому плані людьми, і які насамперед, я не знаю, якусь втіху хотіли зробити популістичну, да, щоб люди відчували себе якимись виключеними дуже, написали про те, що заборонено, причому вказали подвійне громадянство. Замість того, щоб написати дозволено або українське громадянство виключно, да, або якщо у вас іноземне громадянство, у вас українське громадянство бути не може. Ну, замість такої формулювання написали заборонено подвійне громадянство. Причому процедури позбавлення громадянства фактично немає. Щоб позбавитись громадянства, це людина сама повинна подати на позбавлення громадянства. І це повинно потрапити в лист до президента України. І лише за своїм підписом президент України позбавляє громадянства. Ну, щоб я там подавав щось до Порошенка на позбавлення мене українського громадянства, ніколи це не зроблю, бо не він мені його давав, не йому його забирати. Я є українським громадянином саме тому, що я виріс і як особистість формувався в Україні. І коли в мене був вибір служити Російській Федерації чи повернутися в Україні, я зробив свій вибір. Я повернувся в Україну, коли розвалився Радянський Союз, і Росії жодного дня вирішив не служити, не приймати нову присягу, а повернутися на землю моєї мами, моїх дідів і знаходитися там. Саме тому, через деякий час, коли радянські паспорта вже міняли на українське, я отримав український паспорт. Ну, громадянство, зрозуміло, автоматично, як мешканець України, я отримав ще раніше. Позбавлятися цього громадянства я не збираюсь. Нічого в цьому не бачу якось ганебно. Я пишаюсь тим, що я є громадянином України.
Ну, разом з тим я є громадянином Сполучених Штатів Америки. І я знаходжусь в юридичній площині насамперед Сполучених Штатів Америки. І Сполучені Штати Америки дозволяють людям мати подвійне громадянство. У них з цим немає ніяких проблем. Тому закони я фактично не порушую. А те, що вказано в Конституції України, наприклад, пан Коломойський дуже легко обійшов, придбавши там за якісь 5 тисяч доларів, наприклад, молдавське чи румунське громадянство. І в нього вже, ну, не румунське, я вибачаюсь, кіпрське, здається, в нього громадянство. І тим самим в нього тепер потрійне. А в Конституції, я ж повторюю, люди, які самі не знали, що вони туди писали, що вони там робили, написали про заборону конкретно подвійного громадянства. Тому, виходить, якщо в тебе є потрійне громадянство, ти нічого абсолютно не порушиш, і до тебе взагалі ніяких проблем не може бути. Якщо дуже треба, ну я не хочу займатися цією маячнею, якщо треба, так, я можу отримати громадянство якоїсь бідної країни, яка це громадянство фактично продає за гроші. Це ж не проблема для мене взагалі. Я просто не хочу займатися цією маячнею. Я маю ті громадянства тих країн, які для мене мають значення для мого серця, да? Для моєї там громадської позиції. От і все. Коли люди наївно думали, що хтось буде позбуватися американського громадянства, як це було з пані, який там, пам'ятаєте, да? Приїхала, міністром її поставили чи ким, Яреська, пам'ятаєте, була така, так? Да? Коли була пані Яреська, коли була пані Супрун, хтось там наївно думав, що, ну, українське громадянство є настільки престижним, да, і що треба, якщо там міністр, хтось буде там позбавлятися. Я вам пояснюю, за всю історію Сполучених Штатів Америки добровільно від американського громадянства за всі 250 років історії Сполучених Штатів Америки відмовилося добровільно, тобто подало заявку і скасувала своє американське громадянство 27 людей. Розумієте? 27. Тому, коли були там ці захоплені вигуки, що зараз Яресько відмовиться від американського громадянства, щоб в неї було тільки українське, ну, мені було смішно. Момент, який можна стати людиною, я вважаю, яка стане, наприклад, 28-ю людиною, яка добровільно відмовиться від американського громадянства, це коли така людина з подвійним громадянством, як я, наприклад, буде балотуватися президента України. Зрозуміло, що опоненти будуть дуже-дуже це використовувати, але при цьому дасть обіцянку, гарантію, що він відмовиться, якщо його оберуть, він відмовиться від американського громадянства. Така людина стане, пояснюю, 28-ю людиною в історії Сполучених Штатів Америки, яка добровільно від нього відмовилась. Я вважаю, це було правильним кроком. Якби я був на місці такої людини, я би подякував Сполученим Штатам Америки за захист, за науку, за людське відношення і з усією повагою відмовився від американського громадянства для того, щоб присвятити себе повністю країні твого другого, насамперед першого громадянства, яке в тебе є. Приблизно так. Я так це бачу. А люди, які бігають і кричать про дотримання законів, ну, нещодавно бігали і кричали про дотримання законів, да, у вигляді цього суспільного телебачення. Все, тиша. Все, вже ніхто не порушує закон. Бобік здох. Ну, тобто наша, розумієте, є в законах України, які не є дуже, якби, такими найкращими, да, і вдалими, є багато маячні. Ну, в Штатах є закони, де, не пам'ятаю, здається, в штаті Алабама заборонено переходити дорогу, якщо в тебе в кишені сидить качка. Цьому закону 200, здається, 38 років чи скільки, і вони їм навіть пишаються, і вони не збираються його відміняти. Вони його як екзотику цей закон тримають, розумієте? Ну, це можна зрозуміти. А коли, ну, написано абсолютно нісенітниця, то, ну, звісно, що і не прописані механізми контролю, навіть виконання цієї нісенітниці, то зрозуміло, що це буде просто тупо, скажімо так, ігноруватися. Та й все. То нащо такі закони писати і нащо таке потрібно? Відносно подвійного громадянства, моя позиція,
Подвійне громадянство Україні потрібно. Потрібно для чого? Для того, щоб залучити 20 мільйонів діаспори, щоб люди не боялися їздити туди-сюди, привозити якийсь досвід, привозити якісь гроші, інвестиції. Але при цьому, щоб в них була більша довіра, щоб вони знали, що якщо що, вони можуть бути захищені ще іншою юридичною площиною, якщо в Україні, не дай Боже, щось станеться. Розумієте? Заборона подвійного громадянства є абсолютно нісенітницею для української, якби, політики, для геополітичного положення України. Ну, я вважаю, що можна встановити тимчасовий мораторій на подвійне громадянство з Росією, наприклад. Це можна зробити, executive order, зробити президента або закон, який провести через Конгрес, тобто, вибачаюсь, парламент український, і прийняти такий закон. І цьому є причина, правильно? Є агресія Російської Федерації, є недружні, якби, моменти з боку уряду Російської Федерації, який обрав російський народ, правильно? Тому, да, чому б їм не зробити візовий режим якийсь, заборонити подвійне громадянство між Україною і Росією? А як же лог був по 12 годин за кермом? За кермом 11 годин, згідно логбуку. Лог. Не лог, а лог. 11 годин. Ну, ще треба щось перевірити. Треба десь вийти, щось підтягнути, заправити. Туди-сюди. І дуже легко набігає 12 годин роботи. Ти на роботі, коли тебе на інспекційній станції зупинили. Ти не можеш бути... Ну, поставити себе, що ти не працюєш. Ти працюєш в цей момент. Ти на роботі, ти виконуєш свої обов'язки. Тому 12 годин дуже легко. На завантаженні, на розвантаженні. Іноді, ну, щось важке і складне поставити, і правильно закріпити, і розвізати всі ці прапорці. Ну, 2 години можна працювати. Досить важко. Справжня фізична робота. Знову російською мовою. За останні 3,5 роки виведено 142 мільярда доларів. Не може така сума бути виведена з України. 142 мільярда доларів неможливо вивезти з України. Не знаю, де ви берете цю інформацію. З них 17 мільярдів доларів грошей МВФ. Не виведено всі 17 мільярдів доларів грошей МВФ. Доказано, виведено 1,8 мільярда доларів грошей МВФ, виділених Україні для реформ. Ну, розумієте, от для чого ви це кричите, ставите знаки оклику? Де це ви взяли? З чергового інтернетного посилання? От нащо на це витрачати час? Зрозуміло, що вкрали, багато вивели. Ну, коли ви називаєте цифри, які, ну, не можуть відповідати дійсності, то нащо це обговорювати? Порошенці залишилося пользуватися фальсифікаціями проти Зеленського. Шановний пан Олег, Порошенку залишилося зараз сидіти вдома на дивані і дивитися на годинник, скільки йому залишилося. Вже все. Вже не залишилося часу ані на фальсифікації, ані на провокації, ані на що. І по роботам те ж саме. Хто дасть амністію? Амністію дає президент країни. Сьогодні якийсь суд має зняти Зеленського з виборів. Не лякайте, будь ласка, себе і всю громаду. Добре? Шановні, сьогодні день тиші, не передвиборна кампанія. Рустам, ви порушуєте законодавство. Дякую вам за увагу. Пан Ігор Чепеляк. Шановний Рустам Ташбаєв, він же Russell Lee теж,
зараз знаходиться в штаті Техас. Віщає з американського серверу американської компанії під назвою Facebook. Рассел Лі теж, він же Рустам Ташбаєв, ніякого законодавства не порушує. Це ваше право включати цю сторінку, дивитися це відео або закрити її. Я не знаходжусь на території України. Я не порушую ніяке українське законодавство. Якщо ви так боліваєте за законодавство, будь ласка, розберіться з поняттям юрисдикція і почніть його використовувати. Я можу зараз сказати, що завгодно, як завгодно і скільки завгодно. Я вільна людина, я в вільній країні. В нас тут немає зараз ніякого режиму тиші. Я не є офіційним представником команди Зеленського або команди Порошенка. Я не є держслужбовцем України. Повторюю, я вільна людина, американський громадянин. На території Америки, в американських серверах займаюсь тим, що я хочу робити. І ви не маєте права мені вказувати або натякати чи казати прямо, які закони я порушую. Я ніяких законів не порушую. Можу агітувати, я, до речі, нічого не агітую. Я намагаюсь поважати цей якби режим тиші, але я можу казати все, що завгодно. Я можу зараз всіх закликати йти голосувати за Зеленського, і цим я не порушу абсолютно нічого. Бо я це роблю в американській юридичній площині. Як ви думаєте, чому СБУ нічого мені зробити не може мене запресувати? Бо вони прекрасно розуміють, щоб це зробити, їм треба звернутися до ФБР Сполучених Штатів Америки через Міністерство закордонних справ, яке повинно контактувати Держдеп Сполучених Штатів Америки, де мене дуже добре знають. І їм треба надати ті жалюгідні фальсифікації, які проти мене вони там щось намалювали. Звісно, що це ніхто серйозних людей навіть не буде розглядати. І у співпрацівників СБУ навіть вистачає розуму це розуміти, і тому вони це не роблять. Чому? Тому що Ташбаєв поза зоною їхнього терору. Ташбаєв знаходиться в юридичній площині Сполучених Штатів Америки. Коли ви створите українські соціальні мережі, і я прийду на українські соціальні мережі за один день до виборів і почну за когось топити, тоді так, тоді я порушу українське законодавство. А на даний момент прошу вас бути юридично грамотною особою, коли ви починаєте згадувати про якісь закони. Дякую за увагу. Шкода, пана Рустама, що ви пердолите тактику національно-визвольної боротьби, а отже руйнуєте все, що було вами напрацьоване. Що? Що значить пердолите? Це ви польське слово якесь використовуєте, чи що? Що ви знаєте про тактику національно-визвольної боротьби? Мене цікавить. На якому етапі зараз знаходиться національно-визвольна боротьба? Це ваша суб'єктивна думка. Ну, будь ласка, ви маєте на неї право. Мені цікаво, а експертом котрого рівня ви є? Ви можете продемонструвати своє резюме, де до вас хтось прислухався, якісь політики, наприклад, да? Де вашими консалтинговими послугами користувалися якісь серйозні люди, ну, щоб хоча б я почав сприйняти вашу експертну оцінку моєї діяльності, ну, більш-менш серйозно. Бо якщо ви просто, ну, звичайна людина, яка просто цікавиться, що відбувається на Фейсбуці, то я вам пояснюю з усією повагою, що ваша оцінка моєї діяльності, ну, мене якби не торкає і не пердолить, розумієте? Я сам розберуся своєю власною тактикою національно-визвольної боротьби. Бо я колись оголосив, що я є армія однієї людини. А всі інші, будь ласка, хочете долучитися, будь ласка. Всі мене покинуть, я буду продовжувати сам. І я розберусь своєю тактикою, добре? Дякую. Про
Порошенко – це перший президент, у котрого винні не попередники, а наступники. Погоджуюсь, так. Да, хтось теж трошки в іншій формі якби це висловлював, і це було мені дуже смішно. Так. А що тут у нас відбувається? Що в мене відбувається з бортовим комп'ютером, до речі? Чого в мене погасло? Що в мене погасло? В мене погас майледж, в мене погас тріп, в мене погасла температура зовнішнього повітря. Ну, подивимося. Мені ще не вистачало ще один тріп на ділершип, де вони вже міняли мені бортовий комп'ютер один раз. Це буде смішно, якщо цей накрився зараз. Розберемося. Роботи притихли, напевно, скоро почнуть перефарбовуватися. Ну, вже почали знімати аватарки, да? Україні потрібен порох. Думай, да? Думайте, чи що там. Вже, це їх природа, це, ну, шавки, вони є шавки, да? Метросексуал? Ні, не метросексуал. Я подумав про це слово, але ні, воно... Так, а що ж в мене відбулося? У мене, може, і світло вже все пропало? Ні, прибори горять, це вже добре. Так, ну якийсь збій з комп'ютером. Цікаво. А походку ковбоя зміг натренувати, бо це, напевно, саме головне. Я не знаю ніякої походки ковбоя, кожен там ходить, в кого як ноги виросли, так і ходить. Що це за стереотип такий? Це в Нью-Йорку у вас так вважають, що у ковбоя повинна бути якась там походка, да, як у моряка? Сідла та коні теж різні бувають. Є походка, якщо вже казати про те, як ти ходиш, ну є в Аризоні, коли ти в кантрі знаходишся, розумієте, в прерії, там купа гримучих змій, хто цього не знає. Тебе там вчать ніколи, коли лежить якась колода, або, наприклад, покришка автомобіля, да, хтось викинув, десь лежить, ніколи за колоду не ступати. І рукою нікуди не лазити, поки ти візуально не впевнився, що там немає змії. Бо змії влітку люблять залізти в цю покришку. Вона чорна, вона тепла, вони гріються там, да? Або за колодою лежати може. І грімуча змія, якщо вона вас не почула і не уповзла, її укус, ну там є буквально півтори години, щоб прийняти антидот. Тебе треба, щоб транспортували швидко в один з медичних центрів і... Тоді тобі врятують життя, інакше все. Гаплик. Тому, коли ти ходиш в ковбойських чоботях, в прерії, от злізти з коня, да? То ти повинен шаркати ногами. Ти drag your feet, ти тягнеш свої ноги. Для чого? Це робить підвищену вібрацію ґрунту, і змія, вона, ну, вона погано чує, погано бачить, але вона відчуває всі вібрації, і змія тоді уповзе. Або почне трусити оцією своєю погремушкою. Ти почуєш, що це таке сичання. Я багато разів чув. Я пам'ятаю, як перший раз я змію побачив на дорозі в Аризоні. Я вікна всі підняв, боявся з машини вийти. І колеса мені возив туди-сюди, а вона падла ще не вмирає так довго, вони дуже живучі. І вона кусала мені колеса. Вона, якби в неї інфрачервоне бачення. І
диски мого колеса, тормозні колодки були гарячі, бо я там десь спускався, вони були гарячі, вона бачила це, як це щось тепле, тобто живе. І вона це колесо на хвості наїжджало, і вона кидалася і кусала це колесо, я потім боявся до нього приторкнутися, змивав там його, бо там воно все в отруті цій було. Ну, гримуча змія – це серйозна, серйозна дуже річ. Вони всі від тебе втікають, якщо вони тебе почують. Но є Green Mojave, це страшна змія. Чому? Тому що вона територіальна, вона обороняє свою територію. Вона може за тобою навіть намагатися тебе наздогнати. І також є Coral Snake. Така красива, чорно-червоно-біла. В смужечках така тоненька, як вужик, така красивенька змія. Теж дуже-дуже небезпечна і теж можна за тобою гнатися. Ну а чорної мамби, слава Богу, у нас немає, бо та гониться за тобою ще з такою швидкістю, що від неї треба не йти, а біжати. І вона теж обороняє свою територію від будь-кого. Їй пофігу, якого ви розміру. Навіть якщо ви вершник на коні, вона за вами буде гнатися. Так, є у нас різні прибамбасики, тут всякі паучки. В них є деякі речовини, які вони виділяють, да? І я знаю точно, що навіть в феофані нема протиотрути. Так що, ви розумієте, да? Що арсенал досить великий. Таких засобів, про які вони ніколи не чули. В них експертів нема, навіть, які там щось можуть встановити. Ну то таке, то я вже зайво почав ляпати. Одягнись, ми подивимося на тебе. Ну, в мене нема собою ці, я десь вдома в мене є. Рустам, я п'ю свіжу чавлене сік кожен день. Дві моркви і три яблука. І у вас здоров'я, все буде добре вже після місяців. Інвертор на 12 вольт, 110 вольт і шнекова соковижималка Омега. 400 грузовику. Ну, дякую за пораду. Подумаю, може і мені щось там чавити. Я беру готове, там багато, якби, ну, є, які не варто може пити. Є багато напоїв, які містять дуже багато інгредієнтів. FDA approved, тобто перевірений Федеральним Department of Agriculture, який пропускає, щоб отрута ніяка не потрапила в організм людини. Що в мене з комп'ютером? Він мілі не показує. Ростаме, а в США є високопосадовці при владі іноземці без громадянства США? Ну, дивіться, в США є закон, який... згідно котрому, ти не можеш бути, наприклад, конгресменом, якщо в тебе немає американського громадянства. Ну, ви не забувайте, що в США дозволено подвійне громадянство. Я це питання не вивчав, але я впевнений, що є люди, в яких є, наприклад, ще французьке або канадійське громадянство. Я думаю, що з цим проблем немає. Добрий вечір, я дуже переживаю за вибори, хочеться, щоб було так, як многі хочуть. Ну і якщо багато хто хоче, то так воно і буде. А чого переживати? Чого постійно оце стрес? Що ви постійно доводите себе до стану стресу? Розслабтесь, воно все іде, все міняється, іде рух часу, рух природи. Воно є речі, на які ми можемо впливати, є речі, на які ми впливати вже не можемо. Я, наприклад, зараз не намагаюся впливати на результати виборів. Я не думаю, що на них хто завгодно вже може вплинути. Все. Я впевнений в тому, що абсолютна більшість людей вже визначилась, і завтра ми побачимо результати цього вибору. Все, крапка. Чому нервувати? Вже воно буде, як воно буде.
чим відрізняється легітимна влада Порохова від таких самих в ЛДНР? Ну, вона відрізняється тим, що її визнало міжнародне суспільство. Повноважні посли, да? Вірительні грамоти. А взагалі, да, що стосується Верховної Ради і її легітимності зараз, вже не кажучи про президента, який порушив закон основної країни і вперся на президентське крісло, маючи свої власні бізнеси і постійно маючи конфлікт державних інтересів з приватними. Що тут казати? Всі і так все знають. Вже небагато часу залишилось. Ваші стріми варті розбору на тези по тому чи іншому питанню і давати посилання людям, що не тямлять. Далі не можу прочитати. Пан Артем, інформаційний вісник Української національної армії, саме цим займається інфослужба. Деякі етери беруть, нарізають на частинки і ці частинки викидують або навіть роблять стенограму того, що я кажу, трошки її редагують, щоб вона була там, ну, поменше матюків на адресу ФСБУ та МВС, і дають людям для споживання, для того, щоб люди покращували якби свій світогляд, щоб у людей було більше опцій для роздумів. Через 12 годин Україна може змінитись. Думаю, що через 12 годин, я думаю, що може наступити нова епоха еволюційних процесів в Україні. Я думаю, що саме так відбудеться, бо ну, не можна зупинити те, що повинно було статися ще позавчора, я б то кажу. Воно не просто вчора, воно позавчора повинно було статися, ще там якийсь на початку 2000-х років. І це штучно загальмували, це штучно втримали. Ну ти ж, ну, вода проб'є, трава проб'є цей асфальт, вода проб'є цей камінь. Один плюс один підтвердив, що відбудеться о 21 годині суд про зняття Зеленського з виборів. Ну це клоунада. Одразу видно, хто клоуни. Там один на сторінці якоїсь ярої порохоботки. Блін, не пам'ятаю, хто там. Хтось там. А, Ірина Геращенко. Ярої, да? Там взагалі з орбіти Порошенка. На сторінці Ірини Геращенко одне мудло, бо я по-іншому назвати цю людину не можу, він з гордістю заявив, що він на Зеленського відніс заяву в СБУ по статтям щось зрада батьківщини і все таке. І він навіть сфотографувався біля входу в головне це управління СБУ з паперами в руках. І так я на нього подивився. І його зовнішній вигляд, і обличчя це припухленьке таке, ну такий шнир. І чомусь от дивишся на нього і одразу думаєш про ці 37 роки. Саме такий заносили ці кляузи. Оце все. І він так пишається, всі там його поздоровляють. Боже, який ви вчинок зробили, мужній громадський вчинок. Да. Такий стоїть, такий стукач. Знаєте, такий от персонаж, про який можна в класичній літературі. Да? Алоїзі Могарич. От, ну не знаю, зможете знайти, подивіться, там де Геращенко опублікувала пост з світлиною свого телефона, де хтось там їй надіслав текст-меседж, що на типу, ну що, Ірочка, що ти після виборів, в яку країну будеш тікати? І вона там, мені погрожують, я не боюся, я можу будь-яку країну, я така, я сяка, ми все робили правильно, ми там те. І оцей Алоїзі Могорич прийшов туди в коменти і навіть запустив своє табло. І подивіться, ну такий мусорський шнир, от навіть по зовнішності, знаєте? Іноді зовнішній щось каже про людину. Я так подивився на це, думаю, да. Я вам так скажу, ви не реагуйте на всі ці вкиди
не реагуйте на всю цю панику. А журналістам їм треба сенсація, щоб їх дивилися їх канал. От і все. Є законодавство України. Жодного кандидата зараз зняти не можна. Нічого. Це все маячня. Перевірка кандидата відбувається до його реєстрації. Якщо його зареєстровано, все. Не звертайте увагу на всі ці фейки, вброси, ці потуги, якісь там движення. Це все маячня. Я не забуваю, що я не один. Я просто пояснив, що якщо я навіть залишусь один, мене це не збентежить. Неправильна реєстрація як кандидата. Ну тоді це відповідальність не його, а тоді це відповідальність тих, хто його зареєстрував. Нехай йдуть, дають покази і сідають в в'язниці, а він іде на вибори. Вже завтра він буде недоторканною особою, так що вони можуть розслабитися і засідати там всю ніч. Олешки Майдан збираються робити гей-парад чи що? Ну щось таке, да. Бо я вже сумніваюся, що Аваков дасть Вадіка Гумена на охорону персонального Олешки. Вже він не побігає з охороною поліцейською. А без поліцейської охорони що він може зробити? Вони секуньовся. Вони ж круті тільки перед камерами, куди всі все бачать. А коли ніхто вже нічого не бачить, там весь героїзм дуже швидко проходить. Нічого, нічого. Пан Мирослав буде відповідати за інформаційну підтримку злочинців, бо це є співучість злочинів. Я впевнений в цьому, що прийде черга до нього, і він буде губки свої дути і казати, та ви що, та я журналіст, ага. Доктор Геббельс теж був журналістом. Рустам, чи може політична модель Сполучених Штатів Америки, незалежність кожного штату, спрацювати в Україні? Так, може спрацювати. Може прекрасно спрацювати. Незважаючи на те, що деякі люди бояться там, що будуть якісь сепарські, це все, ну, не обов'язково брати абсолютно точно копіювати модель. Можна прописати буквально, буквально декілька строчок в Конституції, які ну, пресекуть будь-які сепаратичні нахили. Бо ця незалежність гарантується і дається лише виключно в складі унітарної соборної держави. Це все. Ну, незалежність в деякому законодавчій площині, якщо вона не суперечить головному закону і рішенням унітарного суду, да, в Америці федеральний, нехай в Україні ми називаємо унітарний, головний суд країни. Він може вирішувати і навіть рішення Вищого суду там, Житомирської області він може, наприклад, скасувати. Бо воно не відповідає унітарним правилам, однаковим для усіх. Но на локальному рівні кожна область повинна мати право створювати дещо відрізняючу юридичну площину. Для того, щоб люди могли обирати, де їм краще мешкати, наприклад, або розвивати бізнес, або куди повезти дітей віддати в школу. Це прекрасно працює в Сполучених Штатах Америки, я впевнений, що це необхідно застосувати в Україні. Якщо ми хочемо якісно відрізнятися від східного сусіда. Канадійці є, да? Міністерство охорони здоров'я, точніше аналог США, очолює людина, з якого
ну, в котру канадське перш. Ну. Рустам, а чи можна в Штатах на цілий капот забабахати великий та красивий тризуб? Так, да, можна забабахати на капот великий та красивий тризуб. Люди тут бабахають і на капот, і на кабіну, і там трейлер може бути, хто тягає ці ящики, да? З тризуба можна. Ви мені пропонуєте? Ну. У мене є красива наклеєчка така, полупрозора тризуб, я чекаю, я купив. Ну ніяк не згадаю, коли я помию трак, і він буде блищати, як новий, щоб її, наприклад, ну, наліпити. Ну і просто я теж хочу наліпити кудись так, щоб воно гармонічно якось виглядало. До початку змін залишилось 12 годин, так? Да? Я уявляю зараз, яке відчуття у абсолютної більшості українців. Я сам його відчуваю навіть так далеко. Excitement. Excitement. Що там з тягачем? Ну, щось в мене майлідж не показує. Майлідж, температуру. Ну, тобто, ця інформація йде з бортового комп'ютера, я знаю. Ну, якийсь заскок відбувся. Ну, я думаю, коли заглушу двигун і знову його заведу, воно з'явиться. Воно таке, в якісь моменти переключення передач, щось таке буває. The big deal. Спасибо вам за ответы и общение. Очень приятно, что вы уделили время, чтобы прочитать и ответить. Да, будь ласка, какие проблемы? Мы же люди, мы спілкуемся между собой, мы абсолютно рівні члены світового суспільства, правильно? А, можливо, це якась підготовка до силових сценаріїв, вирішення програми Порошенка залишитися при владі. Пан Андрій, ну давайте не будемо оце самі себе лякати. От українці оце от дуже багато часу уходить на побудову своєї уяви, якихось фантастичних сценаріїв, да? І потім купа часу уходить на обговорення, там, чи станеться так, чи не станеться. За цей час молоко збігло, да? Дерево засохло, щось там не зроблено. Оце от я, це марнування часу. Або відпочивайте, насолоджуйтесь суботнім вечором, наприклад. Да? Відпочивайте, набирайте сил, вони ще пригодяться. Да? Або робіть щось корисне. Ну оце от з пустого порожнього. Це дуже негативна риса сучасних українців. Дуже негативна. Колосальна кількість часу, енергії, зусиль уходить на з пустого в порожнє. Це, вам може це непомітно, бо ви до цього звикли. Ну я вам поясню, в порівнянні з іншими націями, ну я не кажу там про якісь ваших сусідів зі Сходу, я кажу про результативні нації, да, американська, там, німецька, британська, у вас колосальний час витрачається на чутки, байки, плітки якісь, якісь сценарії. Ось, а це він не це робить? А чого Савченко випустили? А що це вже готується? А ну на що? Коли щось станеться, тоді ми будемо це аналізувати і реагувати на це, якщо треба, то може навіть не тільки словами, а своїми діями, коли це станеться. Ну якщо цього не сталося, виявляєте, скільки часу ви витрачаєте, бо сценаріїв є, ну не стінченна кількість, ну 100 тисяч сценаріїв є зараз, 100 тисяч сценаріїв розвитку подій до моменту голосування. Наприклад, да, там силового захоплення, переворот, ну 100 тисяч сценаріїв. Давайте їх зараз сядемо і будемо всі обговорювати з повним серйозом, демонструючи свої розумові здібності, да, і нашу ерудицію з того, що ми начиталися на всіх посиланнях. Да, який поганий Порошенко, який той, який той. Ну на що гаяти час? Знову, це я не знаю, та ж сама людина. А що якщо вони усунуть якийсь фокус судами? А що якщо, ну я не знаю, ну. Ви знаєте, що землі загрожує насамперед комета. Ви знаєте про це, ні? Бо пояс астероїдів
Його весь вивчили. Фактично, там, я не знаю, на даний момент, ну, 10 років назад, коли я займався астрономією, серйозно, ну, було вивчено 87% тіл, які там обертаються, і розрахована їх орбіта, траєкторія, коли саме вони можуть перетнутися з Землею і закінчити, ну, життя, екологію і взагалі біологічне життя на планеті, таке, як ми знаємо. Розумієте? Достатньо, якщо великий об'єкт вдарить, то, ну, почнеться голод, почнеться дисбаланс екологічної системи і, ну, людство може вимерти дуже швидко. Саме страшною є комета. Чому? Тому що комета покаже свого хвоста, якого можна нарешті побачити будь-які прибори, які здатні це зафіксувати, лише за декілька тижнів до того, до потенціального зіткнення з планетою Земля. За декілька тижнів. Буквально 6 тижнів, півтора місяця. Бо летить це темне, чорне тіло, скриги там з інших компонентів, яке ця крига таяла кожного разу, коли ця комета підлітала до Сонця. Тисячі років тому, сотні тисяч років тому. І набирала цей пил, набирала цей бруд, і вона потемніла, її не видно. Вона, ну, в темному космосі летить щось темне, його не побачити. Його починаєш бачити лише коли з'являються два хвоста, да? Іони і випаровується вода, коли вона наближається до Сонця. Коли вона достатньо близько до Сонця, щоб це почалось випаровуватися, тоді можна це побачити. І побачити, відкрити. І тоді треба ще й спостерігати хоча б декілька днів, щоб розрахувати її траєкторію. Так от жити залишиться, ну, поки там розрахують, ну, 5 тижнів. Місяць і 7 днів. Жити. Бо ну, заготовлених державою шелтерів для того, щоб врятувати еліту нації, там, для розмноження, для репопулізації. Да? Ну, я думаю, геям там точно місця не буде, бо треба потім, ну, відновити людство. Да? Треба буде плодитися, да, розмножатися. О. Такі шелтери, вони існують в деяких країнах, і, ну, їх дуже мало. Там явно всім, скільки там мільярдів населення, землі, місця не вистачить. Тобто треба буде вмирати, треба буде готуватися до того, що наступить смерть. Давайте про це зараз постійно будемо розмовляти, бо це може трапитися. Я не жартую, це на повному серйозі, це може будь-який момент трапитися. Комета, яка має орбіту довжиною 10 тисяч років, 10 тисяч років ми її не зафіксували. У нас не було, у людства не було ще письменності чи ще чогось, що могло б зараз сказати і розрахувати її орбіту. Да? З кометою Галлея було по-іншому. Її зафіксували і її орбіту знали. Знали, коли вона знову з'явиться. Ви розумієте, про що я? Да? Я сподіваюся, не дуже якийсь там heavy shit вам розказую. Це може статися. То давайте про це от зараз все відкладемо, забудемо про вибори, про все, і будемо про це казати. Бо, ну, реально, ніхто не знає, ми можемо через 6 тижнів всі бути приречені на смерть. Кожен сік має зими, а в банках вони зімовні не мають. Хромовий тризуб на решітку радіатора. Класно буде і не дякуєте. Пан Володимир Кобрин, на хромову решітку, якщо вдягнути хромовий тризуб, то його тупо там не буде видно ніколи. Вона ж хромова, це ж класичний трактор. Ви бачили зображення? Ні? Його треба якийсь робити або синій, щоб під кольор траку був, або якийсь там чорний чи щось таке. Є інформація від Константина Борового, що палатний, приближений до Порошенка, організував сотні. Роздав зброю, патрони, ждуть команди.
Я навіть не знаю, що на це сказати. Ну, є інформація, ну, добре. Хто такий Константин Боровий, я не знаю. Те, що від нього виходить, наскільки воно там реально, актуально, правдиво, я теж не знаю. Так що мені важко щось вам сказати. Бо я стільки вже чув цих сценаріїв і абсолютно нічого не відбувалося, що ну, просто треба вже навчитися на це не реагувати. А реагувати, коли ну, починає щось відбуватися, я так думаю. Чізе перебрав на себе підтримку тих, хто був за колокольчика бубенчика. Звідки я знаю? Мене це не цікавить. Їх так багато, їх там аж 12 людей, мабуть, було. Причому двоє з них, скажімо так, повернулися назад. Відвернулися, зрозуміло, що помилялися. Костянтина Бідового інформація. Ну, я не знаю, хто це такий. Юрій Пастернак мене питає, чому не брав безкапотник? Який? Такий, як їздить в Європі? Ну, у нас немає таких тратів. У нас такі траті є або 70-х років, раритет залишився, або нещодавно Мерседес з фрейтлайнером зробив такий Аргос, він слабенький. Він же ну, не новий, нових їх не виготовляють. У нас немає жодного безкапотника, який можна піти і придбати новий. Це перше. По-друге, на що мені то безкапотник, щоб як бідний хом'ячок, там на місця нема, там нічого немає. Як там? Ну там от все їдеш і спиш, ну а розкластися, а якось там, я знаю, в мене купа шафів, в мене кімната ціла там. Я тут живу, в цьому траку. Як можна жити без капотнику? А коли ще вони їздять двох, то я взагалі не уявляю, що це за життя. Ну, я звик до якогось комфорту. Це перше. По-друге, це класичний трак. Я тягаю, вибачте, бронетранспортери, танки і все, що завгодно. Який безкапотник це потягне? Він просто здохне там. Тут цей трак зараз... Це тільки початок, якби, конструкторської роботи. 550 коней, мотор, це тільки початок. Він, його буде доведено до більше, ніж 700. На нього буде навішено додатково 8. Його буде посилено передню, якби, підвіскою. І поставлені будуть зовсім інші товсті heavy-duty колеса навіть. Він як конструктор, його можна далі і далі. А що можна зробити з безкапотником? Я дивлюсь на ці європейські всі траки, на це всі європейські там причиндали. Я в Чехію приїхав, взяли ми в рент автобус, він глохне на кожному світлофорі. Це зроблено для того, щоб там менше ця екологія, чи що. Я так дивлюсь на це все. В нас друга ментальність тут. Ми собі дозволяємо іграшки, ми собі дозволяємо розкіш, ми собі дозволяємо те, що нам подобається, а не зажимаємо себе тому, що Боже, на всьому треба економити. Це європейське. Економити на всьому, зажимати себе всьому. Все тісне, все якесь маленьке. Там половину кімнат не користуєшся, щоб зекономити електроенергію. Це Європа, але не Америка. В Америці все навпаки. Ми тут суперспоживачі. Я хотів великий трак, я хотів довгий. Так, він незручний, але я не їду де тісно. Нехай там тусуються студенти. Я, вибачте, професіонал високого класу. Я вожу вантажі, за який мені платять в 5 разів більше, ніж якому студенту, який гасає з Каліфорнії в Нью-Йорк і назад постійно. Розумієте? То на що мені то безкапотник? Що то безкапотник мені? Він мені нішо. Оце трак, я розумію, це розміри. Капот відкрив і навколо двигуна можна ходити. А що то безкапотник? Мені всю кабіну треба нахилити. Та в мене борщ прольється, як її там, я взагалі, стояти там щось крутити. Мені це не цікаво, тому в мене цього немає. Мене цікавить найкраще. Американський класичний трак для перевезення важкого і негабаритного вантажу є найкращим. Ну, на мою думку. Да, є серйозні траки в Європі, я бачу якісь, вони ж теж возять там серйозні вантажі, але це все спеціалізовано там з поліцейським ескортом, там
не знаю, місто зачиняється, ціли вулиці, да, щоб щось там проїхало, бо там все тісне в тій Європі. Там все тісне, там все воно старе, все якесь таке. Я як турист туди люблю приїхати, подивитися, подивуватися на цю красоту архітектурну, на те, як довго воно стоїть, як давно його побудували, які тут події були, тут Гітлер ходив, да? А тут Ленін ходив, ховався там від когось, а там ще щось, а ось Степан Бандера тут знаходився, да? А ось його могила. Ну, Європа мене... Для мене Європа – це пародія на Америку. Це... Для мене Європа – це купка країн, які хочуть мати такий рівень життя, як в Америці, але вони його не мають. В них все зарегульовано, в них занадто велика бюрократія, і в них занадто багато чого собі не можна дозволити. В них ментальність за цього відрізняється. Це дуже великі різні світи – Європа, Євросоюз і Америка. Це небо і земля. Який безкапотник, тут Харлей Девідсон траку вийшов, подивіться на цього красення, на нього, слухайте, картинки можна фотографувати і дітям картинки роздавати, і безкапотник, щось таке, дядько там сидить і дивиться у себе перед носом, ну і що далі, вони всі однакові, тільки емблемками відрізняються. Соратник Новодворський. Ну і що? Ну мені це всі ці оці паніки. Ну, друзі, завтра будуть вибори. Давайте я буду Нострадамусом. Можна я буду Нострадамусом для вас? Завтра, там через 12 годин, будуть вибори президента України. Цим президентом України стане Володимир Зеленський. Крапка. Все. Не придумайте, не звертайте увагу на всі ці вкиди. Боже, в останній момент, якісь суди, якась там ще тема, ой. Якісь автомати, патрони, космонавти. Та не придумайте, це раніше все треба було робити, все вже. Поїзд вже пішов. Човен розхитали і опрокинувся. Аргуси на США не роблять. Так, ну, бо вони тут, якби... Ну, трак цікавий, цікаво подивитися, там посидіти в ньому, але працювати в ньому? Ну, я 3 тижні знаходжусь, він як підводний човен в мене, екіпірований цей трак, да? Бо я в ньому проживаю 3 тижні вже, без перестанку. Я собі не уявляю, як я в цьому Аргусі, він маленький, тісний, там якісь 2 маленькі полочки вузенькі позаду. Ну, я не такий великий, але все одно, якийсь вже цей житловий простір вже треба якось, щоб почувати себе нормально. Ну добре, друзі, в мене вже сідає батарейка, і я вже тримаю вас досить довгий час. Я вибачаюсь, на які питання я не зміг відповісти. Через 12 годин, через 12 годин починається нова епоха історії України. Хтось буде спостерігачем, хтось буде активним учасником. Я всім бажаю миру, я всім бажаю процвітання, розвитку. Я всім бажаю затишку сімейного, розуму блискучого, да? Знань великих, які ви можете саме досягати кожного дня, щоб у вас на це був час, щоб ви не повинні бути, ну, працювати по 12 годин, а все ж таки, щоб ви працювали дещо менше і щоб була у вас баланс загальний. Ну і завжди знайдеться якийсь ідіот, який не звертає увагу на те, що їде величезний оверсайз і вискакує на дорогу. І зараз би нас отак, ми би зжалися зараз. Ну, без ідіотів теж не можна, да? Інакше, як ми себе оцінювали, свій розум, якби не було ідіотів, правильно? Треба ж від чогось, від якогось нуля відштовхуватися. Все, добре, друзі, дякую за увагу і до наступних зустрічей, до наступних етерів.